Вона пішла переодягнутися. Піднімаючись по сходах, вона почула, як Роза, що теж тільки-но повернулась, промовила, стоячи на ганку: «Господи, який же наш пан дурний!» Дрібні рантьє, з якими Море прогулювався щодня на бульварі Совер, казали, що він з'їхав з глузду. За кілька місяців він посивів, ноги його тремтіли, він перестав бути тим уїдливим насмішником, якого побоювалося все місто. Один час думали навіть, що він стряг у якусь рисковану спекуляцію і пригнічений великою втратою грошей. Пані Палок, спершись на вікно у своїй їдальні, що виходило на вулицю Балан, кожного разу, як бачила Море, казала навіть, що він на тонку пряде. А коли за кілька хвилин абат Фожа проходив вулицею, вона задоволено вигукувала, особливо, якщо в неї хтось був: «Гляньте лишень на пана Кюре, от хто жиріє!» Якби він їв з однієї тарілки з паном Муре, можна було б подумати, що він лишає йому самі кістки. Вона сміялась, а за нею сміялися інші. Справді, абат Фожа виглядав тепер чудово. Завжди в чорних рукавичках, в блискучій сутані. На губах у нього з'являлась особлива усмішка, якась іронічна складка, коли пані де Кондамен говорила йому компліменти з приводу його гарного вигляду. Дами любили бачити його шатним, одягненим у дорогий вишуканий костюм. А він би хотів битися, стиснувши кулаки і засукавши рукава, не дбаючи про ці ганчірки. Але досить було йому трохи занедбати себе, як стара пані Ругон докоряла йому за це. Він усміхався і йшов купувати шовкові панчохи, капелюх, новий пояс. Він зношував багато одежі, на його великому тілі все наче горіло. Після заснування притулку Пречистої Діви всі жінки були за нього. Вони боронили його від брудних чуток, які не знати з якого джерела часом ще ширилися по місту. Вони вважали, що іноді він занадто суворий, але це їм навіть подобалось, особливо у сповідальні. Їм було приємно почути, як ця залізна рука лягає на їхні голови. «Моя Люба», – сказала одного разу пані де Кандемон Марті, – «як він мене лаяв учора! Я думаю, він побив би мене, коли б не перегородка між нами!» «Ах, з ним не завжди буває легко!» І вона усміхалася, все ще втішаючися суперечкою і своїм сповідником. Треба сказати, що пані де Кондемен помітила, як блідне Марта, слухаючи деякі її признання про те, як абат Фожа сповідає її. Вона здогадувалась, що Марта ревнує, і їй приємно було мучити Марту, повторюючи різні інтимні подробиці. Після того, як було засновано молодіжний клуб, абат Фожа став дуже добродушним. Він неначе переродився. Завдяки зусиллям волі його сувора натура ставала м'якою. Він дозволяв розповідати про те, яку участь він брав у відкритті клубу, подружився з юнаками, уважно стежив за собою, бо знав, що його суворість, яка їм панувала жінкам, не буде до вподоби школярам, що нарешті вирвалися на волю. Він мало не посварився з сином Растуаля, пригрозивши, що намне йому вуха після якоїсь незгоди з приводу внутрішнього розпорядку клубу. Але на диво всім переміг себе і майже зразу подав йому руку, привернувши до себе всіх присутніх своїм добрим побажанням просити вибачення у цього дурноверхого Северена, як його називали. Та якщо абат здобув прихильність жінок і дітей, то батьки, чоловіки досі поводилися з ним просто ввічливо. Значні особи все ще не довіряли йому, бо він тримався осторонь від будь-яких політичних угрупувань. У супрефектурі Пекер де Соле різко нападав на нього. Пан де Лангр, не боронячись його відкрито, з хитрою усмішкою казав, що судити про нього ще рано. В родині пана Растуаля він став справжнім приводом до родинних незгод. Северен і його мати буквально протуркали вуха голові суду, вихваляючи священника. «Добре, добре, він має всі ті чудові якості, про які ви мені торочите», – кричав бідолаха. «Я згоден, тільки дайте мені спокій. Я послав йому запрошення на обід. Він не прийшов. Не можу ж я тягти його сюди за руку?» «Та ні, мій друже», – казала пані Растуаль, – «але коли ти зустрічаєш абата, ти ледь киваєш йому. Мабуть, це його і образило». «Безперечно», – додавав Северен, – «він чудово розуміє, що ви поводитесь з ним не так, як слід». Пан Растуаль знизував плечима. Коли тут був присутній пан де Борде, удвох вони обвинувачили абата Фожа в тому, що він схиляється в бік супрефектури.
пані Растуаль відказувала на це, що він там не обідає, що там і ноги його ніколи не було. «Певна річ», – відповідав голова суду, – «я не кажу, що він бонапартист. Я кажу тільки, що він схиляється туди, от і все. У нього були стосунки з паном Делангром». «Ет, і у вас так само», – кричав Саверен. «У вас теж були стосунки з мером. Певні обставини примушують до цього. Скажімо прямо, що ви терпіти не можете абата Фожа. Це буде вірніше». Усі в домі Растуалів цілими днями сердились одне на одного. Абат Феніль заходив тепер дуже рідко. Він казав, що подагра тримає його прикутим до крісла. А втім, коли його двічі змусили висловити свою думку про кюре церкви святого Сатюрнена, він кількома словами похвалив його. Абат Сюрен і абат Бурет, так само, як і Мафр, завжди були однакової думки з господинею. Отже, опозиція йшла виключно від голови суду, якого підтримував де Бурде. Обидва урочисто заявляли, що не хочуть ризикувати своєю політичною кар'єрою, приймаючи людину, яка приховує свої переконання. Коли Северен мав щось сказати священникові, він, щоб досадити батькові, стукав у фіртку з тупика Шавільйот. Поступово тупик став нейтральною територією. Лікар Порк'є, що перший скористався цією дорогою, молодий Деланер, мировий суддя приходили сюди поговорити за батом Фожа. Іноді цілий день хвіртки обох садів і ворота суперфектури лишалися широко розчинені. Абат стояв у глибині тупика, спершись на паркан, і з усмішкою потискав руки тим особам з обох товариств, які заходили привітати його. Але пан Пекер де Соле демонстративно не виходив із саду суперфектури, а пані Растуаль і де Бурде теж уперто не хотіли виходити в тупик і залишалися на своїх стільцях під деревами перед фонтаном. Зрідка прихильники-священники заходили в тінисту алею саду Муре. Час від часу чиясь голова виглядала з-понад стіни і враз зникала. А втім, абат Фожа ані трохи не церемонився. Тільки на вікно трушів, де повсякчас поблискували очі Олімпії, він поглядав занепокоєно. Труші сиділи там у засідці за червоними завісками. Їх мучило жагуче бажання теж зійти вниз, поласувати фруктами, поговорити з особами з високого товариства. Вони підіймали жалюзі, на хвилинку спиралися на підвіконня і розлючено відходили назад, приборкані владним поглядом священника. Потім знову підкрадалися, як вовки, до вікна і, притуляючись своїми блідими обличчями до шибок, стежили за кожним рухом абата, обурені тим, що він досхочу втішається цим раєм, куди їм заборонено входити. «Це вже занадто», – сказала одного дня Олімпія чоловікові. «Він засадив би нас у шафу, якби міг, щоб самому всім розкошувати. Хочеш, зійдемо вниз? Побачимо, що він скаже». Труш щойно повернувся із своєї контори. Він надів чистий комірець і почистив черевики, щоб мати пристойний вигляд. Олімпія одягла світлу сукню. Потім вони відважно зійшли вниз і дрібними кроками пішли вздовж великих буксів, спиняючись перед клумбами. В цей час абат Фожа, стоячи спиною до них, розмовляв з паном Мафром біля фірки, що виходила в тупик. Коли він почув рипіння піску під їхніми ногами, труші вже були в алеї за його спиною. Він обернувся і замовк на півслові, приголомшений їхньою появою. Пан Мафр, який ні разу не бачив їх, дивився на них з цікавістю. «Правда чудова погода, панове?» – сказала Олімпія, збліднувши під поглядом брата. Абат раптом потяг мирового суддю в тупик і одразу ж попрощався з ним. «Він лютий», – прошепотіла Олімпія. «Дарма, треба лишатися тут. Якщо підемо до себе нагору, він подумає, що ми злякались. Досить з мене. Ти побачиш, як я з ним поговорю». Вона звеліла Трушеві сісти на один із стільців, кілька хвилин тому принесених сюди розою. Коли абат повернувся, він побачив, що вони спокійненько влаштувалися в саду. Він замкнув фіртку, кинув навколо погляд, упевнився, що листя добре їх закриває, потім підійшов до них і приглушеним голосом сказав: «Ви забули нашу умову, ви обіцяли мені не виходити з кімнати». «На горі надто жарко», – відповіла Олімпія. «Немає ніякого злочину в тому, що ми вийшли подихати свіжим повітрям». Священник на силу стримувався, але його сестра, бліда від зусилля, з яким опиралася йому, додала з притиском: «Не кричи, поруч є люди, ти можеш собі пошкодити». Труші захихикали. Абат мовчки подивився на них і в розпачі взявся за голову.
«Сідай», – сказала Олімпія. «Ти хочеш пояснень? Правда? Будь ласка». «Нам набридло сидіти під замком. Ти тут купаєшся, як сир у маслі. Весь будинок твій, весь садок твій. Тим краще. Ми дуже раді, що твої справи йдуть так добре. Але нема чого з нами поводитись, як жебраками. Тобі ні разу не спало на думку принести мені хоч гроно винограду. Ти дав нам найгіршу кімнату. Ховаєш нас, соромишся нас, замикаєш, як зачумлених. Зрозумій же, так далі тривати не може». «Я тут не хазяїн», – сказав абат Фожа. «Звертайтесь до пана Муре, коли хочете спустошити його сад». Труші знову обмінялися усмішками. «Ми не втручаємось у твої справи, виладалі Олімпія. Ми знаємо те, що знаємо, і цього досить. Це все доводить, що в тебе недобре серце. Невже ти думаєш, що коли б ми були на твоєму місці, ми не поділилися б з тобою?» «Та чого ж ви нарешті хочете від мене?» – спитав абат. «Чи ви гадаєте, що я тут розкошую? Ви бачили мою кімнату? Вона умебльована гірше за вашу. Не можу ж я віддати вам цей будинок, який мені не належить». Олімпія знизала плечима. Вона звеліла чоловікові мовчати, коли він хотів відповісти, і спокійно провадила далі. «Кожен розуміє життя по-своєму. Якби в тебе були мільйони, ти й тоді не купив би собі килимка до ліжка, а витратив би гроші на якусь безглузду аферу. А ми любимо пожити собі на втіху. Ти ж не будеш заперечувати, що коли б ти зажадав найкращих у домі меблів, білизни, харчів, я зберіг твої листи, Олімпії, ті листи, в яких ти мене благала врятувати вас від злиднів, взяти вас у Пласан. Тепер, коли ви тут, біля мене, коли ваше життя забезпечене, ви ставите нові вимоги». «Ач, – грубо перебив Труш, – ви нас взяли у Пласан тому, щоб ми вам були потрібні. Гіркий досвід навчив мене не вірити у благородні почуття. Я дав своїй дружині говорити, але жінки ніколи не домовляться ні до чого. В двох словах, любий друже, ви даремно тримаєте нас у клітці, як вірних псів, яких випускають тільки в хвилину небезпеки. Ми занудились і можемо збунтуватися. Дайте нам хоч трохи волі, хай вам чорт. Якщо будинок не ваш і ви нехтуєте всякими земними благами, то яке вам діло, коли ми влаштуємося, як нам подобається? Стін же ми, сподіваюсь, не з'їмо». «Звичайно, – підтримала чоловіка Олімпія, – можна збожеволіти, сидячи завжди під замком. Ми готові тобі допомогти. Ти ж знаєш, що мій чоловік жде тільки твого знака. Іди своєю дорогою і покладайся на нас. Але ми хочемо одержати свою частку. Ну як, домовились?» Абат Хожа понурив голову. Якусь мить він мовчав, потім підвівся і, не даючи прямої відповіді, сказав: «Слухайте, якщо ви колись станете мені на заваді, присягаюсь вам, що я вижену вас здихати десь на соломі». І пішов нагору, залишивши їх у алеї. Відтоді труші майже щодня виходили в садок. Але вони тримались досить скромно, уникали бувати там в ті часи, коли священник вів розмови із своїми гостями з обох садків. Не минуло й тижня, як Марта, зважаючи на гіркі скарги Олімпії, що вони мають таку погану кімнату, послужливо запропонувала їй зайняти Сержеву кімнату, яка була тепер вільна. Труші захопили обидві кімнати. В кімнаті Сержа вони влаштували спальню. Ні одного стільця звідти не було винесено, а з другої кімнати зробили вітальню, до якої Роза знайшла їм на горищі старовинні оббиті оксамитом меблі. На радощах Олімпія замовила собі рожевий пеньюар у найкращої пласанської швачки. Якось увечері Муре, забувши, що Марта попросила його віддати Сержеву кімнату абатовим родичам, страшенно здивувався, заставши там трушів. Він піднявся нагору взяти ножик, що його Серж, на його думку, залишив у якійсь шухляді. Саме в цю хвилину труш вистругував цим ножем паличку з грушевої гілки, яку щойно зрізав у садку.
Муре попросив пробачення і вийшов. Під час урочистої процесії на свято тіла Господнього на площі супрефектури, коли монсеньор Руссело зійшов по східцях розкішного переносного вівтаря, спорудженого завдяки старанням пані де Кондамен, якраз біля дверей її будинку, всі присутні помітили на превеликий свій подив, що прилад різко повернувся спиною до абата Фожа. «Гляньте», – сказала пані Ругон, що сиділа коло вікна у своїй вітальні, – «вони неначе посварилися». «А ви хіба цього не знали?» – відповіла пані Палок, спершись на підвіконня поруч старої дами. «Про це говорять уже з учорашнього дня. Абат Феніль знову здобувся ласки у монсеньора». Пан де Кондамен, що стояв позаду дам, зареготав. «Він втік з дому, бо там, як він казав, тхне церквою». «Ах, – промовив він, – чи варто вам зважати на ці історії? Єпіскоп – справжній флюгер, що повертається в той бік, у який подме Фожа або Феніль. Сьогодні один, завтра другий. Вони сварилися і мирилися вже разів 10. Побачите, через 3 дні Фожа знову буде фаворитом». «Не думаю, – сказала пані Палок. На цей раз справа серйозна. Здається, монсеньор мав великі неприємності через абата Фожа. Той начебто виголошував проповіді, які дуже не сподобалися в Римі. Я не можу пояснити вам це як слід, тільки знаю, що монсеньор одержав з Рима дуже докірливі листи, в яких йому радять бути обережним. Кажуть, що абат Фожа – політичний агент». «Хто це каже?» – спитала пані Рогон, примруживши очі і ніби вдивляючись у процесію, що розтягалася по всій вулиці Бан. «Я чула таке, більш нічого не знаю», – відповіла байдужим тоном дружина судді. І відійшла під тим приводом, що з другого вікна видно краще. Пан де Кондамен сів на її місце поруч пані Ругон і шепнув їй на ухо. «Я бачив разів зо 2, як вона заходила до абата Феніля. Безперечно, вона з ним щось затіває. Абат Фожа, мабуть, наступив на цю гадину, і вона намагається його ужалити. Якби вона не була така бридка, я б її попередив, що ніколи її чоловік не буде головою суду». «Чому? Я не розумію», – з наївним виглядом промовила пані Ругон. Пан де Кондамен пильно подивився на неї і засміявся. 2 останніх жандарми з процесії зникли за рогом бульвару Совер. Тоді кілька осіб, що їх пані Ругон запросила прийти подивитись, як святитимуть вівтар, увійшли до вітальні, жваво розмовляючи про привітність монсеньора, про нові корогви конгрегації і особливо про молодих дівчат з притулку Пречистої Діви, що привернули до себе увагу всіх. Дами балакали без угаву і раз у раз згадували ім'я абата Фожа з великою похвалою. «Справді, він святий», – сказала сміючись пані Палок, панові де Кондамену, який сів поруч неї. Потім, нахилившись до нього, провадила далі. «Я не могла вільно говорити в присутності матері. У місті багато говорять про абата Фожа і пані Муре. Певно, ці погані чутки дійшли і до монсеньора». Пан де Кондамен обережився такою відповіддю. «Пані Муре – чарівна жінка, дуже принадна ще, хоч їй 40 років. «О, чарівна, чарівна!» – пробурмотіла пані Палок, аж позеленівши від злості. «Надзвичайно чарівна», – переконано повторив інспектор лісного відомства. «Вона вступає в пору палких пристрастей і великого блаженства. Ви, жінки, дуже погано розумієте одна одну». І він вийшов з вітальні задоволений тим, що пані Палок ледве може стримати свою лють. Місто і справді дуже цікавилося безнастанною боротьбою, яку абат Фожа вів проти абата Феніля, щоб завоювати монсеньора Руссело. Це був безперервний бій, схожий на скоки 2 служниць, коханок старого господаря, що не можуть поділити його пестощів. Єпіскоп лише лукаво всміхався. Він знайшов якусь рівновагу між цими 2 протилежними вдачами. Він побивав їх одного одним. Розважався тим, що бачив їх по черзі переможцями, і ладен був назавжди прийняти послуги сильнішого, щоб тільки мати спокій. Що ж до лихих чуток про його фаворитів, які доходили до його вух, то він ставився до них поблажливо, бо знав, що вони здатні обвинуватити один одного навіть у вбивстві. «Знаєш, сину мій, – казав він абатові Сюрену в хвилини одвертості, – вони обидва грішні. Гадаю, що Рим зазнає поразки – і гору візьме Париж, але я цього не цілком певен і дозволяю їм нищити один одного. Коли один доб'є другого, ми почуємо,
Візьми на третю оду, Горація, там є один рядок, який я, здається, перекладав і невдало. У вівторок після великої процесії погода була чудова. Сміх лунав у саду Растуалів і в саду супрефектури. По обидва боки під деревами зібралося велике товариство. В саду Муре абат Фожа своїм звичаєм читав требник, повільно походжаючи вздовж високих буксів. Уже кілька днів він тримав фіртку в тупику зачинену, наче кокетував з сусідами, ховаючись і чекаючи, щоб вони скучили за ним. Можливо, він помітив, що після його останньої сварки з єпіскопом і тих жахливих чуток, які ширили по місту його вороги, прихильники начебто збайдужіли до нього. Близько п'ятої години, коли сонце почало схилятися до заходу, абат Сюрен запропонував панночкам Растуаль зіграти партію у волан. Він був чудовий гравець. Хоч Анжеліні і Аврелії були вже під 30, вони дуже любили всякі ігри. Їхня мати охоче водила б їх і досі в коротеньких сукенках. Коли покоївка принесла ракетки абатові Сюрену, що шукав місця в садку, залятому останніми променями сонця, набігла в голову думка, яка дуже сподобалась обом панночкам. «А що якби ми пішли в тупик Шевільйот?» – сказав він. «Там би ми були у затінку під каштанами, і місця там більше для розгону». Вони вийшли з саду, і почалася найприємніша партія. Почали обидві панночки. Перша пропустила волан Анжеліна. Абат Сюрен, який її заступив, орудував ракеткою справді дуже майстерно і енергійно. Затиснувши поміж колінами свою сутану, він стрибав вперед, назад, убік, підхоплював волан над самою землею, ловив на великій висоті, кидав його то прямо, як м'яч, то посилав по кривій. Красивість з досконалою вправністю. Звичайно, він волів грати з невмілими гравцями, що кидають волан навмання, без ритму, як він казав, бо тоді міг показати всю свою вправність. Панна Аврелія грала непогано. Вона дзвінко скрикувала за кожним ударом ракетки і реготала, як божевільна, коли волан влучав просто в обличчя молодому абатові. Потім вона підбирала свої спідниці, відступаючи позад дрібненькими кроками, коли абат робив особливо сильний удар. Нарешті волан заплутався в її волосі, і вона мало не впала навзнак, що дуже розвеселило всіх трьох. На її місце стала Анжеліна. Коли абат Фожа в садку Муре підводив очі від свого требника, він щоразу бачив, як над муром пролітав волан, схожий на великого білого метелика. «Пане Кюре, чи ви тут?» – гукнула Анжеліна, стукаючи в гвіртку. «Наш волан залетів до вас!» Абат Фожа підняв волан, що впав коло його ніг, і відчинив гвіртку. «Ах! Дякую, пане Кюре», – сказала Аврелія, беручи волан. «Тільки Анжеліна здатна на такий удар. Кілька днів тому тато дивився, як ми граємо, і вона кинула волан йому просто у вухо з такою силою, що він оглух аж до другого дня». Знову залунав сміх. Абат Сюрен, зашарівшись як дівчина, витирав чоло, легенько торкаючись до нього тонкою хусточкою. Він відкинув за вухо своє біляве волосся, очі його блищали, він вигинав стан і обмахувався ракеткою, наче віялом. У розпалі гри його нагрудник трохи зсунувся вбік. «Пане Кюре», – сказав він, стаючи в позу, – «будьте нашим суддею». Абат Фожа, взявши требник під паху, по-батьківському усміхаючись, став коло фіртки. Крізь напіврозчинені ворота супрефектури священник міг бачити пане Пекера Дорлесоле, що сидів біля фонтана серед своїх близьких. Проте він не повернув голови в той бік, рахував удари, хвалив абата Сюрена, підбадьорював панночок Растуаль. «Знаєте, Пекере», – грайливо сказав пан де Кондамен, діла дійшли сюди деякі чутки. Я не бачу, з якої речі повинен я ставати на коліна перед цим Кюре. Тим більше, що пласанське духовництво дуже вороже до нас. Адже це мені однаково нічого б не дало. Пан де Лангр і пан де Кондамен лише перезирнулись, похитали головою і нічого не відповіли.
«Абсолютно нічого», – повторив супрефект. «Нема чого вам напускати на мене якусь таємничість. Знаєте, я написав у Париж. У мене голова йшла обертом, і мені захотілося з'ясувати нарешті, хто ж такий Фожа, якого ви вважаєте, мало не за переодягненого принца. І що ж? Знаєте, що мені відповіли?» «Мені відповіли, що його не знають, нічого про нього сказати мені не можуть і порадили не втручатися у справи духовництва. У Парижі й так уже незадоволені нами, відколи на виборах пройшов цей дурень Лагріфуль. Мені доведеться бути обережним, самі розумієте». Мер знову перезирнувся з інспектором лісного відомства. Він навіть злегка знизав плечима, поглянувши на акуратно підкручені вуса Пекера де Соле. «Слухайте мене уважно», – сказав він йому за хвилину. «Ви хочете бути префектом, правда?» Супрефект усміхнувся, гойдаючись на стільці. «То йдіть зараз же і потисніть руку абатові Фожа, що там дивиться на гру в волан і чекає на вас». Пан Пекер де Соле остовпів з подиву. Він нічого не розумів. Глянувши на пана де Кондамена, спитав його занепокоєно. «І ви такої ж думки?» «Безперечно, ідіть і потисніть йому руку», – відповів інспектор лісного відомства. Потім додав іронічно: «Спитайте мою дружину, ви ж маєте до неї цілковиту довіру». В цю хвилину якраз до них підійшла пані де Кондамен в чарівній рожевій сірим сукні. «Ах, ви даремно нехтуєте релігією», – люб'язно сказала вона супрефектові, коли з нею заговорили про абата. «У церкві вас бачать хіба що в дні великих свят. Справді, мене це дуже засмучує. Треба мені вас навернути на добру путь. Ну що можуть думати про уряд, представником якого ви є, коли ви не ладнаєте з Господом Богом?» «Залиште нас, панове. Я зараз посповідаю пана Пекера де Соле». Вона сіла, всміхаючись і жартуючи. «Октавіє», – пошепки сказав супрефект, – «коли вони лишилися самі, не смійтеся з мене. Ви зовсім не були такою святенницею на вулицю Ельдер у Парижі. Знаєте, я на силу стримуюсь, щоб не пирснути від сміху, коли бачу, як ви роздаєте проскури в церкві святого Сатюрнена». «Ви легковажні, мій любий», – відповіла вона тим самим тоном. «Колись вам доведеться за це розплачуватись. Справді, ви мене непокоїте. Я вважала вас значно розумнішим. Невже ви не бачите, що висите на волосинці? Зрозумійте ж, що коли вас досі ще не скинули, то тільки тому, що бояться розворушити пласанських легітимістів. В той день, коли з'явиться новий супрефект, вони одразу заметушаться, а при вас вони спокійно сплять, бо певні своїй перемозі на майбутніх виборах. Це не дуже для вас втішно, я знаю, але я певна, що з вами не рахуються, мій любий. Ви загинете, якщо не зважите на дещо». Він дивився на неї із справжнім страхом. «Хіба велика людина писала вам?» – спитав він, натякаючи на одну особу, яку вони так називали між собою. «Ні. Він остаточно порвав зі мною. Я не така дурна і перша зрозуміла необхідність цього розриву. А втім, мені нема на що нарікати. Він подбав про мене, видав мене заміж, дав кілька прекрасних порад, які мені стали у великій пригоді. Але у мене в Парижі є друзі. Повірте мені, ви можете пропустити останню нагоду вибитися вгору. Не вдавайте себе безбожника. Ідіть швидше і потисніть руку абатові Фожа. Ви зрозумієте все потім, якщо не здогадуєтесь тепер». Пан Пекер де Соле сидів, похнюпившись, трохи присоромлений цією нотацією. Він був великий фат. Посміхнувшись, показавши свої білі зуби, він спробував вийти з неприємного становища і промовив ніжно: «Якби ви тільки захотіли, Октавіє, ми правили б Пласаном удвох. Я вже пропонував вам вернутися до нашого колишнього життя». «Ви таки справжній дурень!» – сердито перепинила вона його. «Ви мене дратуєте цією вашою Октавіє. Я пані де Кондамен. Для всіх без винятку, мій любий. Ви, значить, нічого не розумієте. У мене рента в 30 000 франків. Я паную над усією супрефектурою. Я всюди буваю, всюди мене шанують, вітають, люблять. Ті, що запідозрили про моє минуле, стали б тільки люб'язнішими до мене. Що б я робила з вами, Боже мій, ви тільки заважали б мені. Я чесна жінка, мій любий.
Вона підвелася і підійшла до лікаря Порк'є, який своїм звичаєм після візитів до хворих зайшов у сад префектури, щоб поговорити з своїми аристократичними пацієнтками. «О, пане лікарю, у мене така мігрень!» – промовила вона з кокетливою гримаскою. «Вона сидить отут, над лівою бровою». «Це бік серця, моя пані», – галантно відповів лікар. Пані де Кондамен усміхнулась, і на тому медична консультація скінчилась. Пані Палок нахилилася до вуха свого чоловіка, якого приводила сюди щодня, що він постійно був на очах у супрефекта. «Інакше він їх і не лікує», – прошепотіла вона. Тим часом пан Пекер де Соле приєднався до пана де Кондамена і пана де Лангра і, спритно маневруючи, підводив їх до воріт. Коли вони були від них за кілька кроків, він спинився, ніби зацікавившись партією волан, яка ще тривала в тупику. У абата Сюрена розвівалося волосся, він закачав рукава сутани, показуючи свої білі і тонкі, як у жінки, руки. Він тільки що збільшив дистанцію, поставивши панну Аврелію за 20 кроків від себе. Відчуваючи, що на нього дивляться, він перевершив себе. Панна Аврелія теж була в ударі. Підкинутий рукою волан описував плавну, дуже довгу дугу, таку правильну, що, здавалося, він сам падає на ракетку, перелітаючи з одної на другу, а гравці не рухаються з місця. Абат Сюрен, трохи відкинувши голову назад, красиво вигинав свій стрункий стан. «Чудово, чудово!» – вигукнув супрефект у захопленні. «Вітаю вас, пане абат!» Потім, обернувшись до пані де Кондамен, лікаря Порк'є і подружжя Палок, додав: «Підійдіть сюди, ніколи я не бачив нічого подібного. Ви дозволите, пане абат, помилуватися вашою грою?» Всі гості з супрефектури зібралися купкою в кінці тупика. Абат Фожа не зрушив з місця. Він ледь кивнув головою у відповідь на поклони пана де Лангра і пана де Кондамена. Абат усе рахував очки. Коли Аврелія знову промахнулась, він добродушно сказав: «Тепер у нас 310 очок після того, як збільшено дистанцію, а ваша сестра має тільки 47». Удаючи, ніби з великим інтересом стежить за воланом, він поглядав на широко розчинену хвіртку, що вела в садок растуалів. Поки що звідти вийшов лише пан Мафр. Хтось гукнув його з саду. «Чого це вони там так голосно сміються?» – спитав Мафра пан Растуаль, що розмовляв з паном де Бурде, сидячи за садовим столиком. «Там грає секретар єпіскопа», – відповів пан Мафр. «Він показує надзвичайний хист. Весь квартал милується ним. Пан Кюре теж там. Він просто таки зачарований грою». Пан де Бурда взяв великий понюх табаки і пробурмотів: «А, і пан Фожа там?» Погляд його зустрівся з поглядом Растуаля. Обоє були збентежені. «Мені розповідали, – несміло почав голова, – що абат Фожа знову здобув ласку монсеньора». «Так, це сталося сьогодні вранці», – сказав пан Мафр. «Вони дійшли цілковитої згоди. Мені переказували зворушливі подробиці. Монсеньор-єпіскоп плакав. Справді, абат Феніль був дечому винний». «Я гадав, що ви друг старшого вікарія», – зауважив пан де Бурде. «Безперечно, але я також і друг пана Кюре», – жваво відповів мировий суддя. «Хвалити Бога, така благочестива людина, як він, не боїться ніяких наклепів. Хіба не дійшло до того, що взяли під сумнів навіть його моральність? Ганьба!» Колишній префект знову подивився на нового голову суду якимсь дивним поглядом. «А хіба не намагався дехто вплутати абата в політику?» – вів далі пан Мафр. «Казали, що він прибув сюди, щоб все тут перевернути до гори дном, роздавати посади направо і наліво, щоб паризька кліка здобула перемогу». «Гіршого не скажеш і про ватажка розбійників. Одне слово – ціла купа брехні». Пан де Бурде кінцем своєї палички малював на піску чийсь профіль. «Так, до мене доходили такі чутки», – недбало промовив він. «Маловірно, щоб служитель церкви взяв на себе таку роль. До того ж, я сподіваюся, що у нас в Пласфані він зазнав би цілковитої поразки. Тут нема людей, яких можна було б підкупити». «Плітки!» вигукнув голова суду, знизуючи плечима. «Хіба можна вивернути на виборі ціле місто, як стару куртку? Париж може посилати до нас скільки завгодно своїх шпигунів. Пласан все одно залишиться легітимістським. Пам'ятаєте бідолагу Пекера? Ми проковтнули його одним заковтом». «Які люди все-таки дурні! Вигадати, що якісь таємничі особи їздять по провінції, роздаючи посади».
Признатись, мені хотілося б побачити когось із тих панів. Він гнівався. Занепокоєний Мафр визнав за потрібне виправдатись. Дозвольте, впав він йому в мову, я ж не кажу, що абат Фожа бонапартистський агент. Навпаки, я вважаю таке обвинувачення безглуздим. Дивіться, йдеться не про абата Фожа, я кажу загалом. Так дешево нікого не купиш, хай їм чорт, у кожному разі абат Фожа поза всякою підозрою. Запала мовчанка. Пан де Борде закінчив профіль на піску, домальовуючи йому довгу гостру борідку. «У абата Фожа немає певних політичних переконань», – сказав він сухо. «А вже ж», – знову почав пан Растуаль. «Раніше ми закидали йому байдужість до політики, але тепер я цілком згоден з ним. Вся ота балаканина завдала б тільки шкоди релігії. Ви знаєте, це так само, як і я, Борде. Йому не можна закинути жодного негожого вчинку. Його ніхто ніколи не бачив у префектурі, правда ж? Він з гідністю тримається на своїй посаді. Коли б він був бонапартистом, то не ховався б з цим, хай йому біс. Безперечно. Додайте до цього, що він веде зразкове життя. Моя дружина і мій син розповіли мені про нього такі речі, які мене просто зворушили. В цю мить, у тупику, ще голосніше залунав сміх. Почувся голос абата Фожа, який похвалив панну Аврелію за справді чудовий удар. Пан Растуаль, що був спинився на півслові, сміхаючись, сказав, «Чуєте? Чого це їм так весело? Слухаєш, і самому хочеться бути молодим». Потім додав серйозно, «Так-так, дружина і син примусили мене полюбити абата Фожа. Ми дуже шкодуємо, що його скромність не дозволяє йому приєднатися до нас». Пан де Бурде схвально кивав головою. Наразу тупику залунали оплески, почулися тупотіння, сміх, вигуки, справжні. Компанії супрефектури вони набрали поважного вигляду. Пан Пекер де Солей собі випростався в позі офіційної особи, а пані де Кандемон, сміючись, пробиралася вздовж паркана, сповнюючи весь тупик шелестом своєї рожевої сукні. Обидві групи скоса стежили одна за одною. Ні перша, ні друга не хотіли поступитися місцем. Між ними біля фішки з саду Море стояв стрибником під пахою абат Фожа. Він тішився грою і, здавалось, зовсім не помічав, у якому делікатному становищі вони всі опинились. Усі присутні затамували дух, а бат Сюрен, побачивши, як збільшилась кількість глядачів, вирішив викликати оплески останнім майстерним ударом. Він навмисне сам створював собі всякі труднощі, крутився, грав, не дивлячись на волан, якось угадуючи, де він, посилав його панні Аврелії над своєю головою з математичною точністю. Він був весь червоний, спітнілий, розпатлений. Його нагрудник зовсім сунувся і звішувався йому на праве плече. Але він залишався переможцем. Все такий самий усміхнений і принадний. Обидві групи глядачів милувалися ним. Пані де Кондемен спиняла оплески, коли ще було рано, помахуючи мережевною хусточкою. А молодий абат, бажаючи ще більше здивувати присутніх, почав вистрибувати то праворуч, то ліворуч, намагаючись ловити волан щоразу в новій позиції. Це був головний заключний номер. Коли раптом, підстрибуючи чимраз швидше, він спіткнувся і мало не впав на груди пані де Кондамен, яка, скрикнувши, простягла вперед обидві руки. Присутні, думаючи, що він забився, кинулись до нього, але він, торкнувшись землі колінами і руками, якимсь дивовижним стрибком упіймав волан і послав його пані Аврелію вперше, ніж торкнувся землі. Тріумфуючи, абат Сюрен підняв вгору ракетку. «Браво, браво!» – закричав, підходячи ближче, пан Пекер де Соле. «Браво! Удар був чудовий!» – повторював пан Растуаль, теж наближаючись. Партія припинилась. Обидві групи з'юрмилися в тупику. Вони збилися навколо абата Сюрена, який, важко відсапуючись, сперся на паркан поруч абата Фожа. Всі говорили водночас.
«Я думав, що він розбив собі голову», – схвильовано казав панові Мафру лікар Порк'є. «Справді, ці ігри завжди погано кінчаються», – промовив пан де Бурде, звертаючись до пана де Лангра і подружжя Палоки, водночас потискуючи руку панові де Кондамену, якого він завжди обминав на вулиці, щоб не вітатися з ним. Пані де Кондамен переходила від супрефекта до голови суду, зводячи їх одного з одним і примовляючи: «Боже мій, я більше перелякалась, ніж він. Я думала, що ми впадемо обоє. Ви бачили, який великий камінь? Гляньте», – сказав пан Расуаль, – «він, мабуть, спіткнувся на нього». «Ви думаєте, що він спіткнувся на цей круглий камінь?» – спитав пан Пекер де Соле, піднімаючи з землі камінець. Досі вони розмовляли між собою лише на офіційних зібраннях. Тепер вони вдвох почали розглядати камінець, передаючи його один одному, зауваживши, що він гострий і міг би розрізати абатові черевика. Пані де Кондамен, стоячи між ними, всміхалася їм обом, запевняла, що вона вже почуває себе краще. «Панові абату погано», – вигукнули панночки Растуаль. Справді, почувши, яка йому загрожувала небезпека, абат Сюрен дуже зблід і похитнувся. Тоді абат Фожа, що тримався осторонь, вхопив його на свої дужі руки, вніс у садок Муре і посадовив на стілець. Обидві компанії заповнили альтанку. Там молодий абат остаточно знепритомнів. «Розо, води, оцту!» – крикнув абат Фожа, кидаючись до ганку. Муре був у їдальні і підійшов до вікна, але, побачивши всіх цих людей у своєму саду, подався назад, неначе злякавшись. Він сховався і більше не показувався. Тим часом Роза прибігла з цілою аптекою. Вона засапалася і бурмотіла: «Хоч би пані була вдома, але вона в семінарії у малого, я сама самісінька, не можу ж я розірватися, правда? А наш пан з місця не зрушиться, про нього хоч помирай, він у їдальні ховається, мов той сич». «Він вам із склянки води не подасть? Ні, він скоріше дасть вам здохнути». Отак бормочучи, вона підбігла до непритомного абата Сюрена. «Ну, чисто Ісус Христос», – сказала вона з ніжністю жалісливої кумасі. Абат Сюрен заплющеними очима і блідим обличчям, обрамленим довгим білявим волоссям, нагадував ніжнолицих мучеників на іконах. Старша пана Растуаль тримала його безсило закинуту назад голову так, що видно було білу і ніжну шию. Всі заметушились. Пані де Кондамен обережно притуляла йому до скронь намочений в оці рушник. Обидві групи занепокоєно чекали. Нарешті абат розплющив очі, але одразу ж знов заплющив їх. Він непритомнів ще двічі. «Ну і налякали ви мене», – ввічливо сказав йому лікар Порк'є, все ще тримаючи його за руку. Абат Сюрен сидів збентежений і дякував, запевняючи, що він почуває себе вже добре. Побачивши, що сутана в нього розтепнута і видно голу шию, він усміхнувся і поправив нагрудник. Щоб довести, що йому вже не треба сидіти спокійно, як всі йому радили, і що він цілком здоровий, він повернувся з панночками Растуль у тупик, щоб закінчити партію. «У вас тут дуже мило», – сказав пан Растуаль абатові Фожа, від якого не відходив. «На цьому схилі чудове повітря», – додав пан Пекер де Соле з властивою йому ввічливістю. Всі з цікавістю розглядали будинок Муре. «Може, панове бажають посидіти у нас у садку?» – сказала Роза. «Пан Кюре тут у себе вдома. Почекайте, я зараз принесу стільці». Незважаючи на заперечення, вона тричі ходила по стільці. Тоді, глянувши одне на одного, всі щемності посідали. Супрефект – праворуч, по один бік абата Фожа, голова суду – по другий – ліворуч. Зав'язалася дружня розмова. «Ви спокійний сусіда, пане абат», – люб'язно повторював пан Пекер де Соле. «Ви собі уявити не можете, яка це для мене втіха бачити вас щодня в ті самі години в цьому маленькому раю. Дивлячись на вас, я просто відпочиваю від своїх тривог». «Добрі сусіди трапляються так рідко», – підхопив пан Растуаль. «Безперечно», – впав йому в мову пан де Бурде. «Пан Кюре приніс сюди блаженний спокій монастиря». Абат Фожа усміхався і кланявся, а тим часом пан де Кондамен, який так і не сів, нахилився до вуха пана де Лангра і прошепотів: «Растуаль уже мріє про посаду товариша прокурора для свого бовдура сина». Пан де Лангр кинув на нього грізний погляд. Він боявся, що цей непритаренний базіка може все зіпсувати. Але це не завадило інспекторові лісного відомства додати: «А Бурде гадає, що вже здобув свою префектуру». Але пані де Кондамен зробила справжню сенсацію, сказавши лукаво: «Що мені найбільше подобається тут, це якась
Чарівна простота, здається, вона робить цей куточок недоступним для життєвих тривог і скорботи. Тут замирилися б, напевно, і Каїн з Авелем. Вона з притиском промовила фразу і кинула погляд спершу праворуч, а потім ліворуч на обидва сусідні садки. Пан Мафр і лікар Порт'є схвально кивнули головами, а подружжя Палок занепокоєно перезиралося, нічого не розуміючи і боячись скомпрометувати себе в очах тієї або іншої партії яким-небудь необережним словом. За чверть години пан Растуаль підвівся. «Моя дружина не знає, куди ми поділися», – промовив він. Всі повставали, трохи розгублені, щоб попрощатися, але абат Фожа простяг руку з привітною усмішкою. «Мій рай лишається відкритим», – сказав він. Тоді голова суду пообіцяв час від часу відвідувати пана Кюре. Супрефект ще палкіше пообіцяв те ж саме. Обидві групи побули тут ще хвилин з п'ять, обмінюючись компліментами, а в тупику знову залунав сміх панночок Растуаль і абата Сюрена. Партія у Волан відновилася тим самим запалом, Волан раз у раз літав туди й сюди, понад огорожею. Якось у п'ятницю, увійшовши до церкви святого Сатюрнена, пані Палок дуже здивувалася, побачивши Марту навколішках перед каплицею святого Михайла. Сповідав того дня абат Фожа. «Дивино», – подумала вона, – «невже вона таки зачепила серце абата? Треба лишитись тут. Якби надійшла пані де Кондамено, то було б сміху». Вона зайняла місце трохи позаду і, ставши навколішки, затуливши обличчя руками, наче поринула в ревну молитву. Потім розсунула пальці і почала спостерігати. В церкві було дуже темно. Голова Марти впала на молитовник, здавалось, вона спить, вирізняючись чорною плямою на тлі білої колони. З усього її тіла живими були тільки плечі, що зіймалися від глибокого зітхання. Вона була така пригнічена, що пропускала свою чергу після кожної парафіянки, яка виходила від абата Фожа. Він якусь хвилину чекав, потім нетерпляче стукав у перегородку сповідальні. Тоді яка-небудь жінок, побачивши, що Марта не рухається з місця, входила замість неї. Каплиця поволі порожніла, а Марта лишалась нерухомою. Вона була ніби в забутті. «Здорово її пройняло», – сказала сама до себе пані Палок. «Це ж непристойно отак виставлятися на показ у церкві». «Ах, о, ось і пані де Кондамен». І справді увійшла пані де Кондамен. Вона на хвилинку спинилась коло чаші свяченою водою, зняла рукавичку і перехрестилась граціозним рухом. Її шовкова сукня прошелестіла у узькому проході між стільцями. Стаючи навколішки, вона сповнила все високе склепіння шелестом своїх спідниць. У неї був звичайний привітний вигляд. Вона всміхалася сутінкам церкви. Незабаром лишилися тільки вона і Марта. Абат гнівався і голосно стукав у дерев'яну перегородку сповідальні. «Пані, це ваша черга!» «Я остання», – люб'язно прошепотіла пані де Кондамен, нахиляючись до Марти, якої не впізнала. Марта повернула до неї своє схудле обличчя, бліде від надзвичайного хвилювання. Здавалось, вона не розуміла, чого від неї хочуть. Вона наче прокидалась від екстатичного сну, повіки її тремтіли. «Ну що там, пані, що там?» – сказав абат, прочинивши двері сповідальні. Пані де Кондамен підвелась, усміхнувшись на заклик священника. Впізнавши її, Марта кинулась у сповідальню, але раптом знову впала навколішки, не ступивши й трьох кроків. Пані Палок було дуже весело. Вона сподівалась, що обидві жінки от-от вчепляться одна одній у волосся. Марта, напевне, все чула, бо пані де Кондамен мала дзвінкий голос. Вона розповідала про Нарешті пані де Кондамен пішла. Марта провела її очима, ніби чекаючи, поки вона зникне. Тоді вона сперлася на сповідальню і впала навколішки, гучно стукнувшись колінами об підлогу.
Пані Палок підійшла ближче, витягла шию, але побачила тільки темну сукню Марти, яка, впавши ниць, виливала свою душу. Майже півгодини було зовсім тихо. В одну мить їй здалося, що вона чує приглушене ридання в напруженій тиші, яку порушувало іноді потріскування дерев'яної перегородки. Їй набридло кінець кінцем оце підглядання, але вона лишилась тільки для того, щоб побачити обличчя Марти, коли та виходитиме із сповідальні. Абат Хожа вийшов перший, роздратовано зачинивши двері. Пані Мурещі довго лишалася нерухомою на колінах у тісній комірчині сповідальні. Коли Марта пішла, опустивши вуалетку, здавалось, вона була зовсім розбита, забула навіть перехреститись. «Видно, посварились». Абат був неласкавим, пробурмотіла пані Палок, ідучи слідом за Мартою, аж до єпархальної площі. Тут вона зупинилась, повагалась якусь мить, потім, пересвідчивши, що за нею ніхто не стежить, тихенько прослизнула у будинок на розі площі, де мешкав абат Феніль. Тепер Марта буквально жила в церкві святого Сатюрнена. З великою ретельністю виконувала вона всі церковні обряди. Абат Фожа навіть частенько докоряв їй за ту пристрасть, з якою вона виконувала свої релігійні обов'язки. Він дозволив їй причащатися тільки раз на місяць. Сам розподіляв години її молитв, вимагав, щоб вона не замикалася в побожності. Довго вона благала у нього дозволу бувати щодня на ранній обідні. Одного разу, коли вона розповіла йому, що цілу годину пролежала на холодній підлозі своєї кімнати, караючи себе за якийсь гріх, він вибухнув гнівом, кажучи, що тільки сповідник має право накладати єпітимії. Він поводився з нею дуже суворо, погрожуючи, що відійшле її назад до абата Бурета, якщо вона не упокориться. «Я зробив помилку, погодившись стати вашим духівником», – повторював він раз у раз. «Мені потрібні тільки покірні душі». Вона почувала себе щасливою від цих суворих слів. Залізна рука, що її згинала, затримувала її на краю цього безмежного обожнювання, в якому вона хотіла б знищити себе, підстьобувала її жагучим бажанням, що безнастанно відроджувалось. Вона лишалася новонаверненою і тільки поволі підходила до кохання, раптом зупиняючись, вгадуючи більші глибини, втішаючись чарами цього повільного руху до незнаних її радощів. Отой великий спокій, що обійняв її спочатку в церкві, оте забуття себе самої і всього поза собою, тепер змінилися справжньою насолодою, щастям, яке вона закликала і до якого неначе торкалася рукою. Це було щастя, прагнення якого вона невиразно відчувала в собі від самої юності і яке тепер знайшла у 40 років. Цього щастя їй було досить, вона вся віддавалась йому. Воно винагороджувало її за роки, що пройшли марно. Воно спонукало її жити егоїстично, поринувши цілком у свої нові почування, що пестили і голубили її. «Будьте добрим», – шепотіла вона абатові Фожа, – «будьте добрим, я так потребую доброти». І коли він був добрим, вона ладна була дякувати йому на вколішках. Тоді він ставав лагідним, розмовляв з нею як батько, пояснюючи їй, що в неї надто палка уява. «Господь, – казав він, – не любить, щоб йому поклонялися з таким запалом». Вона всміхалась, червоніла, робилася знову гарною і молодою. Обіцяла бути розсудливою. Потім у якомусь темному кутку вона віддавалася таким пориванням віри, які кидали її на кам'яні плити підлоги. Вона вже не стояла навколішках, а майже плазувала на підлозі, белькочучи палкі слова молитви. А коли вони завмирали, вона молилася всією своєю істотою, без слів кличучи той божественний поцілунок, що як подих вітерця пролітав над її волоссям, ніколи його не торкаючись. Вдома Марта ставала сварливою. Досі вона животіла, байдужа до всього, втомлена, щаслива, коли чоловік давав їй спокій. Але відколи Мурес, худлий, жовтий, став проводити цілі дні вдома, покинувши свою звичку дражнити її, він почав її тратувати. «Завжди він плутається у нас під ногами», – казала вона куховарці. «Це він от злості», – відповідала та. «Знаєте, він недобра людина, я давно це помітила. І мовчить він тепер недаром, адже він так любить базікати.
то все тільки хитрощі, щоб нас розжалобити. Він лютує в душі, але стримується, щоб йому співчували і робили все так, як він хоче. Знаєте, пані, ви добре робите, що не зважаєте на ці витівки». Море допікав обом жінкам грошима. Він не хотів сваритися, боячись ще більше отруїти своє життя. Та хоч він не лаявся, не тупотів ногами, не чіплявся до дрібниць, зате він тішив своє наболіле серце, відмовляючи Марті і Розі у зайвій 5-франковій монеті. Щомісяця він видавав Розі 100 франків на харчі. Вино, олія, сушені овочі та фрукти були свої. Куховарка повинна була якось дотягувати до кінця місяця, щоб не довелося докладати своїх грошей. А Марта не мала нічого. Він залишав її без жодного су. Вона мусила домовлятися з Розою, щоб заощадити собі із 100 місячних франків бодай 10. Часто вона не мала навіть черевиків і змушена була йти до матері, щоб позичити в неї грошей на сукні або на капелюшок. «Але ж Море зовсім з'їхав з глузду», – кричала пані Ругон. «Не можеш же ти ходити голо, я поговорю з ним». «Я благаю вас, мама, не робіть цього», – відповідала Марта. «Він вас ненавидить. Він поводитиметься зі мною ще гірше, коли довідається, що я вам розповідаю про такі речі». І заплакавши, вона додала: «Я довго його захищала, а тепер мені вже не сила мовчати. Ви пригадуєте, як він не хотів, щоб я хоч один крок ступила на вулицю. Він замикав мене, він поводився зі мною як з річчю. А тепер він став таким жорстоким, тому що я вирвалася з-під його влади і ніколи більше не погоджусь бути для нього служницею. Це людина без віри, без серця, егоїст». «Він не б'є тебе, принаймні?» «Ні, але й це прийде. Зараз він тільки в усьому мені відмовляє. Ось уже 5 років, як я не купила собі жодної нової сорочки. Вчора я показала йому старі, вони вже зовсім зношені, на них стільки латок, що мені соромно їх носити. Він подивився, помацав їх і сказав, що вони чудово доживуть до того року. У мене й одного сантима немає, я мушу мало не сльозами випрогувати у нього 20 су. Цими днями я позичила у Рози 2 су, щоб купити ниток. Мені доводиться штопати рукавички, які розлазяться по всіх швах». І вона розповіла ще 10 інших подробиць, як вона сама зашиває дратвою дірки на черевиках, миє в чаї стрічки, щоб освіжити капелюшок, замащує чорнилом побілілі шви на єдиній своїй шовковій сукні, щоб не видно було, як воно зносилося. Пані Ругон співчувала, радила їй збунтуватися. Море справжня потвора. Як казала Роза, скнарістю одійшла до того, що він став рахувати груші на горищі, грудки цукру в буфеті, перевіряв запаси в коморі і сам доїдав скоринки вчорашнього хліба. Найбільше Марта страждала від того, що нічого не могла жертвувати на церкву святого Сатюрнена. Вона загортала у папірці монети по 10 су і ховала їх для недільної обідні. Коли дами патронеси притулку Пречистої Діви приносили в дар собору якусь кадильницю або срібний хрест чи корову, їй було соромно, і вона удавала, що нічого не знає про їхній намір. Всі дами уже жаліли її. Вона обікрала б свого чоловіка, якби знайшла ключ від його письмового стола, так їй хотілося прикрасити церкву, яку вона палко любила. Її мучили ревнощі зрадженої жінки, коли абат Фожа користувався чашею, подарованою пані де Кондамен, а в ті дні, коли він правив обідню перед вівтарем, вкритим вишитим нею покровом, її охоплювало почуття глибокої радості. Вона вся тремтіла в палкій молитві, наче під руками священника була якась частка її самої. Їй хотілося, щоб якась каплиця належала тільки їй. Вона мріяла витратити на неї багато грошей, замкнутися в ній і приймати Бога у себе, тільки для себе самої. Вона ділилася з Розою оцими своїми мріями і жалями, і та примудрялася добувати для неї гроші. Цього року вона приховала найкращі фрукти і продала їх. Згодом вона звільнила горище від цілої купи старих меблів, продавши їх. Нарешті їй пощастило зібрати 300 франків, які вона й передала урочисто Марті. Та поцілувала стару куховарку. «Ах, яка ти добра!» – сказала вона, звертаючись до неї на «ти». «Але чи ти певна, принаймні, що він нічого не помітив? Я нагледіла цими днями на вулиці ювелірів 2 маленькі чаші з карбованого скрібла. Просто чарівні, вони коштують 200 франків.
Ти мені зробиш послугу, правда? Я не хочу їх купувати сама, бо хтось може побачити, як я входжу в крамницю. Скажи своїй сестрі, хай вона їх візьме, принесе вночі і передасть тобі через кухонне вікно. Купівля цих двох чаш перетворилася для Марти на справжню таємну пригоду, і вона мала від цього велику втіху. 3 дні вона ховала їх у шафі з білизною, і коли передавали їх абатові Фожа в ризниці, вся тремтіла і ледве могла вимовити слово. Він лагідно посварив її. Він не любив подарунків. Про гроші говорив із зневагою сильної натури, якій потрібні тільки влада і панування. Протягом тих перших нужденних років, коли вони з матір'ю жили на хлібі й воді, йому й на думку не спадало позичити у Море хоча б 10 франків. Марта знайшла надійну схованку для тих 100 франків, що лишилися в неї. Тепер і вона зробилася скупою. Вона міркувала, на що витратить ці гроші. І щоранку купувала в думках якусь нову річ. Поки вона отак вагалася, Роза повідомила їй, що пані Труш хоче поговорити з нею наодинці. Олімпія, яка годинами стовбичила на кухні, стала близькою приятелькою Рози і частенько позичала в неї по 2 франки, щоб не підніматися до себе на 3-й поверх, коли вона нібито забувала свій гаманець. «Підніміться до неї», – додала куховарка, – «вам там зручніше буде поговорити. Вони хороші люди і дуже люблять пана Кюре». «Багато вони зазнали лиха, знаєте? Чого тільки не розказала мені пані Олімпія, просто серце крається від жалю». Марта застала Олімпію в сльозах. Вони надто добрі люди, усі завжди зловживали їхньою добротою, і вона почала розповідати, які у них у Безансоні були справи, і як через шахрайство свого компаньона вони залізли в борги. Найгірше було те, що кредитори не хотіли більше чекати. Вона щойно одержала дуже гострого листа, в якому їй погрожували написати в Пласан меру і єпіскопові. «Я ладна все витерпіти», – додала вона, ридаючи, – «але я голову свою віддала б тільки, щоб мій брат не був скомпрометований. Він і так уже дуже забагато зробив для нас. Я не хочу нічого йому говорити, він не багатий і тільки мучитиметься даремно. Боже мій, що робити, щоб ця людина не написала сюди? Нам лишається тільки вмерти з сорому, якщо такий лист надійде в мерію або до єпархіального управління. Я знаю свого брата, він цього не переживе». У Марти теж не бігли на очі сльози. Вона пополотніла і стискала руки Олімпії. Потім, хоч та у неї нічого не просила, запропонувала їй свої 100 франків. «Це, безперечно, мало, але, може, це відверне небезпеку?» – спитала вона в смертельній тривозі. «100 франків, 100 франків», – повторювала Олімпія. «Ні-ні, він не задовольниться 100 франками». Марта була в розпачі. Вона присягала, що немає більше. Вона так забулася, що розповіла про маленькі чаші. Якби вона була не купила їх, вона могла б дати 300 франків. Очі пані Труш загорілись. «Саме 300 франків він і вимагає», – сказала вона. «Знаєте, ви значно більшу послугу робили б братові, коли б не дарували йому цих чаш, які до того ж залишаться в церкві. Ах, скільки чудових речей подарували йому дами в Безансоні! І він не став від того багатшим. Не даруйте йому більше нічого, це просто крадіжка. Радьтеся зі мною. На світі є стільки нікому непомітних злиднів. Ні, 100 франків аж ніяк не вистачить». Поплакавши і поремствувавши отак з півгодини і упевнившись, що Марта справді має тільки 100 франків, вона таки взяла їх. «Я відійшлю їх, щоб цей чоловік почекав», – промовила вона, – «але він не на довгий час дасть нам спокій. І головне, я благаю вас, не кажіть про це братові, ви уб'єте його. Краще, щоб і чоловік мій не знав про ці наші маленькі справи. Він такий гордий, що накоїсь усяких дурниць, аби тільки розквитатися з вами. Ми, жінки, завжди можемо порозумітись». Марта була дуже щаслива, що позичила ці гроші. Відтоді у неї з'явилася нова турбота. Відвертати від абата Фожа так, щоб він і не запідозрив нічого небезпеку, яка йому загрожувала. Вона часто ходила на гору до Трушів, проводила там цілі години, шукаючи разом з Олімпією засобів для сплати боргів. Та розповіла їй, що чимало прострочених векселів, підписані абатом, і що скандал буде страшенний, якщо вони будуть надіслані судовому виконавцеві у Пласан.
Цифра боргу була така велика, що довго вона відмовлялася її назвати, і тим дужче плакала, чим більше Марта наполягала. Нарешті одного дня вона назвала її 20 000 франків. Марта аж похолола. Ніколи їй не зібрати 20 000 франків. Втупивши очі у простір, вона думала про те, що лише після смерті Муре зможе розпоряджатися такою сумою. «Я кажу, так приблизно», – поквапилася додати Олімпія, занепокоєна похмурим обличчям Марти. «Але ми були б дуже раді, якби могли виплатити борг протягом 10 років невеличкими внесками. Кредитори чекатимуть скільки завгодно, аби тільки вони знали, що одержуватимуть гроші регулярно. Дуже прикро, що ми не можемо знайти собі особи, яка мала б до нас довір'я і позичала б нам потрібні суми». Це стало постійною темою їхніх розмов. Олімпія часто говорила про абата Фожа, якого, здавалось, дуже любила. Вона розповідала Марті різні інтимні подробиці про священника. Він боявся лоскоту, не міг спати на лівому боці. На правому плечі в нього була родимка, що в травні робилася червоною, як справжня ягода. Марта всміхалася, їй ніколи не набридало слухати про ці дрібниці. Вона розпитувала молоду жінку про її дитинство, про дитинство її брата. А коли знову поставало питання про гроші, вона мало не божеволіла від свого безсилля чим-небудь допомогти. Вона дійшла до того, що гірко скаржилася на Муре, і Олімпія посмілішала і почала при ній звати його старим Скнарою. Часом вони сиділи ще на горі за своїми розмовами, коли Труш приходив із своєї канцелярії. Вони одразу замовкали, міняли тему. Труш поводився цілком пристойно. Дами-патронеси притулку Пречистої Діви були дуже ним задоволені. Його ніколи не бачили у міських кав'ярнях. Тим часом Марта, щоб допомогти Олімпії, яка не раз казала, що викинеться з вікна, доручила Розі віднести до тандитника деякі непотрібні речі, що стояли по кутках. Спочатку вони ще боялися і виносили за відсутності Муре, тільки поламані столи та стільці, а далі взялися до коштовніших речей. Почали продавати фарфор, дорогоцінності, все, що могло зникнути так, щоб не дуже було помітно. Вони стали на хибний шлях і кінець кінцем повиносили б і необхідні меблі, залишивши самі голі стіни, якби Муре одного дня не обізвав Розу злодійкою і не пригрозив їй поліцейським комісаром. «Я злодійка?» «Пане», – закричала вона, – «думайте про те, що ви говорите. Це все через те, що ви бачили, як я продавала панину каблучку. То була моя каблучка, мені пані її подарувала. Пані не така скупердяга, як ви. І як вам не сором, що ви тримаєте вашу бідолашну дружину без жодного су? У неї нема в чому вийти. Цими днями я своїми грішми заплатила молочниці. Ну, добре, нехай я продала каблучку. Ну, то що з того? Хіба це не її каблучка? Вона має право продати її, коли ви її в усьому відмовляєте. Бувши нею, я продала б і будинок, чуєте? Весь будинок. Мені боляче бачити, що вона ходить гола, як жебрачка». Тоді Муре завів найпильніший нагляд. Він позамикав усі шафи і забрав ключі. Коли Роза йшла з дому, він недовірливо дивився на її руки. Він мацав її кишені, коли йому здавалося, що з-під спідниці щось підозріло випинається. Він викупив назад речі у тандитника, поставив їх на місце, обтирав з них порох, підкреслено обережно з ними поводився на очах у Марти, щоб нагадати їй про те, що він називав розеними крадіжками. Ніколи він не зачіпав її прямо. Особливо допікав він їй однією каравкою з гранчастого кришталю, яку куховарка продала за 20 су. Роза повинна була, хоч перед тим запевняла, що розбила її, щоразу подавати на стіл цю каравку. Одного ранку, доведена до нестями, вона кинула її на підлогу перед ним. «Тепер, пане, вона таки справді розбилась, правда?» – мовила вона, сміючись йому просто в вічі. І коли він сказав, що вижене її геть, додала: «Ану, спробуйте, 25 років я служу у вас, пане, пані піде разом зі мною». Доведена до краю порадами Рози і Олімпії, Марта нарешті збунтувалася. Їй конче треба було 500 франків. Вже цілий тиждень Олімпія ридала, запевняючи, що коли вона не матиме на кінець місяця 500 франків, про один з підписаних абатом Фожа векселів буде надруковано в пласанській газеті.
Оці слова про можливість надрукування в газеті, страшна загроза, що її Марта не зовсім виразно розуміла, перелякала Марту і спонукала її зважитись на все. Увечері, лягаючи спати, вона попросила у Муре 500 франків. Він дивився на неї вкрай приголомшений, а вона почала тоді говорити про 15 років свого цілковитого самозречення, про 15 років, що їх вона провела в Марселі за конторкою з пером за вухом, як звичайний службовець. «Ми заробляли гроші разом», – сказала вона. «Вони належать нам обом. Я хочу одержати 500 франків». Порушивши свою похмуру мовчанку, Муре накинувся на Марту з гіркими докорами. Від гніву до нього враз повернулася його балакучість. «500 франків!» – кричав він. «Чи це не для твого кюре? Я строю з себе дурня, я мовчу, бо занадто багато довелося б говорити, але не думайте, що ви знущатиметеся з мене до кінця. 500 франків, а чому не весь будинок? Щоправда, він уже його захопив, наш будинок, і тепер він хоче грошей, правда? Він тобі звелів просити у мене гроші? Подумати тільки, що я живу у себе вдома, як у лісі. Скінчиться тим, що у мене викрадатимуть носові хусточки з кишені. Я ручуся, що коли б я понишпорив в його кімнаті, то знайшов би всі мої речі в його комоді. У мене не вистачає 3 пар кальсон, 7 пар шкарпеток, 4 чи 5 сорочок. Я перерахував учора. Вже нічого мого нема. Все зникає, все йде за вітром. Я тобі не дам жодного су. Жодного су, чуєш ти? Я хочу 500 франків. Половина грошей належить мені, спокійно повторила вона. Цілу годину Муре бушував, сам себе під'южуючи, викрикуючи одні й ті ж самі докори. Він не впізнає своєї дружини. До приїзду абата вона його любила, вона слухала його, брала близько до серця всі хатні справи. Ті люди, що підбурювали її проти нього, певне, дуже лихі люди. Враз йому перехопило голос, він упав у крісло знеможений, безсилий, як дитина. «Даси мені ключ від письмового стола, чи ні?» – спитала Марта. Він підвівся, зібрав останню силу і несамовито крикнув. «Ти хочеш усе забрати, пустити дітей з торбами, не залишати нам і шматка хліба? Добре, бери, все бери, клич Розу, хай підставляє фартух, бери, ось ключ!» Він кинув ключ, Марта сховала його під подушку. Вона зблідла, як стіна від цієї сварки, першої гострої сутички з чоловіком. Вона лягла в ліжко, він провів ніч у кріслі. Перед ранком вона почула, що він плаче. Вона віддала б йому ключ, якби він не побіг, як навіжений у садок, хоч було ще зовсім темно. Здавалося, знову настав спокій. Ключ від письмового стола висів на цвяшку коло дзеркала. Марті не доводилось мати справу з такими великими сумами, і вона почувала якийсь страх перед грішми. Спочатку вона була дуже стримана. Їй брав сором кожного разу, коли вона відмикала шухляду, де Муре завжди тримав готівкою з 10 тисяч франків для своїх закупок вина. Вона брала рівно стільки, скільки їй було треба. До того ж Олімпія давала їй добрі поради. Раз уже ключ тепер у неї, вона повинна показати себе ощадливою. Побачивши, як Марта вся тремтить перед тим скарбом, вона навіть на якийсь час перестала їй говорити про безансонські борги. Муре знову поринув у своє похмуре мовчання. Це був для нього новий удар, значно тяжчий за перший, коли Серж вступив до семінарії. Його друзі з бульвару Совер, дрібні рантьє, які регулярно між 4 і 6 годинами робили свою прогулянку, починали серйозно непокоїтись, коли бачили, як він іде якийсь розгублений, з безсило звислими донизу руками і ледве відповідає на запитання, наче його мучить якась невиліковна хвороба. «Кінець кінцем він має те, що сам заробив», – казав колишній торговець мигдалем. «Пригадайте, як він розпинався за кюре скрізь і всюди, як вихваляв його». «А тепер у нього вельми комічний вигляд, коли заходить розмова на цю тему».
і вся компанія передавала один одному на вухо з одного краю лави до другого різні скандальні плітки. «У всякому разі, – говорив півголосом колишній власник чинбарні, – море боягуз, бувши ним, я б викинув того ктюра за двері». І всі погоджувалися, що справді море боягуз. А раніше бувало, як він глузував з чоловіків, яких дружини водили за ніс. Незважаючи на ту наполегливість, якою деякі особи ширили ці наклепницькі чутки по місту, вони не виходили за певне коло нероб і балаконів. Коли абат відмовився жити в церковному будинку і лишився у море, то, звичайно, тільки тому, що, як він сам казав, полюбив чудовий садок, де він може так спокійно читати свій требник. Його глибока побожність, його суворе життя, його зневага до дрібних грішків, що їх собі дозволяли інші священники, ставили його поза всякими підозрами. Всі члени молодіжного клубу обвинувачили абата Феніля в тому, що він хоче погубити абата Фожа. Взагалі, це нове місто було за абата Фожа. Проти нього був тільки квартал Святого Марка, аристократичні жителі якого поводилися дуже стримано, зустрічаючись з ним у покоях монсеньора Руссело. Проте, коли пані Ругон говорила йому, що він тепер може зважитися на все, він хитав головою і казав, «Ще нічого немає певного, я ні на кого не можу покластися, досить якоїсь соломинки, щоб уся споруда завалилася». Останнім часом його дуже непокоїла Марта. Він був неспроможний пригасити цю гарячку побожності, яка палила її. Вона вислизала від нього, не слухалась, ішла далі, ніж він того хотів. Ця така корисна жінка, ця шановна патронеса, могла його згубити. Всередині у неї палав вогонь, що сушив її тіло, колір її обличчя ставав сірим, очі тьмяніли. Наче в ній розвивалась якась хвороба, якесь спотворення всього її єства, що захоплювало потроху мозок і серце. Обличчя її сяяло в екстазі, вона простягала руки з нервовим тремтінням. Сухий кашель потрясав її з ніг до голови, а вона, здавалось, не почувала, як він роздирає її груди. А абат ставав усе суворішим, відхиляв любов, яку вона віддавала йому, забороняв їй приходити до церкви святого Сатюрнена. «В церкві дуже холодно», – казав він. «Ви сильно кашляєте. Я не хочу, щоб ви ще тяжче занедужали». Вона запевняла, що це нічого, що у неї просто трохи дере в горлі. Потім вона корилася, приймала цю заборону йти до церкви, як заслужену кару, що закривала їй двері до неба. Вона ридала, вважала себе проклятою. Дні тяглися порожні. Але тільки-но наставала п'ятниця, вона мимо своєї волі, як жінка, що віддається забороненим пестощам, смиренно пробиралася до каплиці святого Михайла і притулялася гарячим чолом до дерев'яної перегородки сповідальні. Вона нічого не говорила і лишалася там знеможена. Абат Фожа гнівався, брутально називав її недостойною дочкою і відсилав додому. Тоді вона йшла щаслива, відчуваючи полегкість. Священник боявся присмірку в каплиці святого Михайла. Він звернувся до лікаря Поркіє, який умовив Марту сповідатися в маленькій молитовній притулку Пречистої Діви в передмісті. Абат Фожа пообіцяв чекати її там по суботах двічі на місяць. Він сподівався, що ця молитовня, влаштована у великій потинькованій кімнаті, що трьома величезними вікнами, світла і весела, заспокоюватиме надміру збуджену уяву його парафіянки. Там він приборкає її, зробить з неї покірну рабиню і не боятиметься можливого скандалу. Крім того, щоб рішуче покласти край недобрим чуткам, він доручив своїй матері проводжати Марту. Поки він сповідав її, пані Фожа сиділа коло дверей. Стара не любила гаяти часу, вона приносила роботу і плела панчохи. «Люба моя», – казала вона часто, коли вони разом поверталися на вулицю Балант, – «я знову чула сьогодні, як Овідій сварив вас. Невже ви не можете зробити так, як він хоче? Значить, ви не любите його». «Ах, як би я хотіла бути на вашому місці, я б йому цілувала ноги. Я зненавиджу вас кінець кінцем, раз ви тільки те й робите, що завдаєте йому прикростей». Марта опускала голову. Їй було дуже соромно перед пані Фожа. Вона не любила її, ревнувала її, бо стара весь час стояла між нею і абатом.
До того ж її бентежили підозріливі погляди, які абатова мати кидала на неї. В цих чорних очах вона читала якісь дивні й тривожні поради. Поганого стану здоров'я Марти було досить для того, щоб пояснити її побачення з абатом Фожа у молитовні притулку Пречистої Діви. Лікар Порк'є запевняв, що вона просто виконує один з його приписів. Над цими словами чимало сміялися постійні відвідувачі бульвару Совер. «Хоч би що там казали», – промовила пані Палок до свого чоловіка, побачивши, як Марта в супроводі пані Фожа спускалася вулицею Баланд. «А я б дуже хотіла сховатися десь у куточку і подивитися, що цей кюре робить своєю поклонницею. Просто сміх бере, коли вона каже, що в неї страшенний нежить. Ніби нежить може завадити піти до церкви. У мене теж був нежить, але я не ходила ховатися по каплицях за батами». «Ти даремно цікавишся справами абата Фожа», – відповів суддя, – «мене попередили. Це людина, з якою треба рахуватися. Ти надто злопам'ятна і можеш зіпсувати мені кар'єру». «А вже ж», – ущипливо сказала вона, – «вони зневажали мене. Тепер хай начуваються, я їм ще покажу. Твій абат Фожа – великий дурень. Невже ти думаєш, що абат Феніль не буде мені дуже вдячний, якщо я застукаю абата з його красунею на ніжній розмові? За такий скандал він дорого заплатить. Не заважай мені, ти нічого в цьому не тямиш». Через 2 тижні в суботу пані Палок підстерегла Марту, коли та виходила з дому. Дружина мирового судді стояла коло вікна, ховаючи за завісою своє бридке обличчя і дивлячись на вулицю крізь дірочку в тюлевій фіранці. Коли обидві жінки зникли за рогом вулиці Таравель, вона посміхнулася на весь рот. Не поспішаючи, вона наділа рукавички і поволі перейшла площу супрефектури, ідучи в обхід, притишуючи ходу на гострих каменях бруку. Проходячи повз будинок пані де Кондамен, вона хотіла була зайти за нею, але вирішила, що та, мабуть, посоромиться піти. В усякому разі краще обійтися без свідків і швиденько здійснити свій задум. «Гадаю, що я дала їм досить часу дійти до тяжких гріхів, і тепер можу вже з'явитись», – подумала вона, погулявши з чверть години. Пані Палок наддала ходи. Вона часто заходила у притулок Пречистої Діви порозумітися з Трушем з приводу різних рахунків. Цього дня, замість того, щоб увійти до нього в контору, вона перейшла коридор, спустилася вниз і пішла просто у молитовню. Перед дверима на стільці пані Фожа спокійно плела панчоху. Дружина судді передбачала цю перешкоду і швидко підійшла до дверей, як людина, заклопотана нагальною справою. Але не встигла вона ще простягти руку, щоб узятися за клямку, як стара пані, підвівшись, відштовхнула її з надзвичайною силою. «Ви куди йдете?» – спитала вона своїм грубим голосом селянки. «Я йду туди, куди мені треба», – відповіла пані Палок з перекривленим від люті і болю обличчям. «Ви нахабна і брутальна баба, дайте мені пройти. Я скарбник притулку Пречистої Діви і маю право ходити тут усюди». Пані Фожа, спершись об двері, поправила на носі окуляри і спокійнісінько взялася знову за своє плетіння. «Ні», – сказала вона рішуче, – «ви не війдете». «Он як? І чому це, дозвольте вас запитати?» «Тому, що я цього не хочу». Дружина судді побачила, що справа не вдалася. Її душила жовч, вона була страшна. Затинаючись, повторюючи слова, вона зашипіла: «Я вас не знаю. Я не знаю, що ви тут робите. Досить мені закричати, і вас арештують, бо ви мене вдарили. Мабуть, за цими дверима відбуваються дуже гидкі речі, якщо вам звеліли нікого не пускати. Я з цього будинку, чуєте ви? Пропустіть мене, а то я покличу сюди всіх!» «Кличте, кого хочете», – відповідала стара пані, знизуючи плечима. «Я вам сказала, що ви не війдете. Я не хочу, зрозуміло? Звідки я знаю, що ви з цього будинку? А хоч би й так, це однаково. Ніхто сюди не війде. Це вже моя справа». Тоді пані Палок зовсім розлютилася. Вона підвищила голос і закричала: «Мені не треба входити, мені цього досить, я все зрозуміла. Ви мати абата Фожа, чи не так? Ах, яка гидота, що й казати, добре діло ви робите. Певна річ, я не війду, я не хочу поганитися». Пані Фожа
поклавши плетіння на стілець, дивилась на неї поверх окулярів своїми блискучими очима і нахилилась трохи вперед, витягнувши руки, наче хотіла кинутися на неї і змусити її замовкнути. Здавалося, вона ледве стримується, коли раптом відчинилися двері, і абат Фожа з'явився на порозі. Він був у стихарі і мав дуже суворий вигляд. «Що таке, мамо?» – спитав він. «Що тут діється?» Стара пані опустила голову і відступила назад, як пес, що тулиться до ніг свого господаря. «Це ви, люба пані Палок?» – провадив далі священник. «Ви хочете поговорити зі мною?» Дружина судді, зробивши величезне зусилля над собою, почала всміхатися. Солодким голосом, але з ущипливою насмішкою, вона відповіла: «Як? Ви були там, пане кюре? Ах, коли б я це знала, я ніколи не наполягала б. Я хотіла глянути на покров вашого вівтаря. Він, мабуть, уже зовсім зносився. Ви знаєте, я тут за господиню, я дбаю про найменші дрібниці. Але якщо ви зайняті, я не хочу вас турбувати. Робіть, робіть своє діло. Ви з дім у вашому розпорядженні. Пані сказала б мені одно словечко, і я залишила б її охороняти ваш спокій». Пані Фожа щось пробурчала. Погляд сина враз її заспокоїв. «Заходьте, прошу вас», – знов почав він. «Ви мене ні трохи не турбуєте. Я сповідав пані Муре, яка трохи не здужає. Заходьте, бо покров на вівтарі справді слід. «Вона увійшла б, тільки переступивши через мій труп», – пробурмотіла вона. «Але чому ж так?» «Тому, слухай, Овідію, не серця. Ти знаєш, що вбиваєш мене, коли сердишся. Ти сказав мені проводжати сюди нашу хазяйку, правда? Ну от, я й придумала, що я тобі потрібна, щоб відганяти цікавих. Тому й сіла тут. Так от, повторюю, ви могли там робити все, що хотіли, ніхто не поткнув би туди й носа». Він зрозумів, схопив її за руки і добре струснув, кажучи: «Як, мамо, ви могли запідозрити?» «Нічого я не запідозрила», – відповіла вона вдавано байдуже. «Ти сам собі господар, можеш робити, що хочеш, і все, що ти зробиш, буде добре, ти знаєш. Ти моє дитя, я пішла б красти задля тебе, розумієш?» Але він не слухав її. Він випустив руки матері і дивився на неї, ніби поринувши в роздум, що робив його обличчя ще суворішим. «Ні, ніколи, ніколи», – сказав він з невблаганною гордістю. «Ви помиляєтесь, мамо, тільки цнотливі люди сильні». В 17 років Дезіре сміялась тим самим дурнуватим сміхом. Вона стала високою, вродливою, дуже огрядною дівчиною, з руками й плечима до зрілої жінки. Росла вона, як свіжа рослина, щаслива своїм зростанням, нітрохи не стривожена тим гірким лихом, що спустошувало і затьмарювало рідну домівку. «Ти зовсім не смієшся», – сказала вона батькові. «Хочеш, пограємось у шворочку? Це так весело!» Вона забрала собі цілу ділянку в саду, перекопувала її, садила овочі, поливала їх. Вона любила фізичну працю. Потім завела курей. Вони поїдали її овочі, а вона лаяла їх з материнською ніжністю. В цій роботі серед тварин, порпаючись землі, вона страшенно забруднювалась. «Це справжня брудна ганчірка!» – кричала Роза. «Я більше не пускатиму її на кухню. Вона всюди наносить грязюку. А ви, пані, ще дуже добрі, що так гарно її вбираєте. Бувши вами, я б дала їй волю барбатися в грязюці до схочу». Марта, цілком захоплена своїми власними переживаннями, не дбала навіть про те, щоб Дезіре міняла білизну. Дівчина іноді носила ту саму сорочку по 3 тижні. Панчохи, що спадали на стоптані черевики, були без п'ят. Благенька спідниця висіла на ній, як лахміття жебрачки. Одного дня Муре мусив узяти голку. Плаття тріснуло ззаду зверху донизу, оголюючи спину. Вона реготала, що напівгола.
Волосся спадало їй на плечі, руки були чорні від землі, обличчя замурзане. Кінець кінцем у Марти з'явилося почуття огиди до неї. Коли вона верталася додому після обідні з легеньким запахом ладану у волосі, її дратував міцний дух землі, що йшов від дочки. Зараз же після сніданку вона відсилала її в садок, бо вже не могла терпіти її біля себе. Її непокоїло це міцне здоров'я, цей дзвінкий сміх з кожного приводу. «Боже мій, як ця дитина вимучує!» – втомлено і роздратовано часом говорила вона. Муречуючи, як вона скаржиться, одного разу скипів і сказав їй, «Якщо вона тобі заважає, можна і її викинути за двері, як тих двох». «Справді, я була б значно спокійніша, якби її тут не було», – одверто сказала вона. В кінці літа, якось по обіді, Муре злякався, що не чує Дезіре, яка за кілька хвилин до того щиняла страшенний гармидер у глибині садка. Він побіг туди і побачив, що вона лежить на землі, впавши з драбини, на яку полізла, щоб нарвати фіг. На щастя, букси ослабили силу падіння. Переляканий Муре взяв її на руки, кличучи на допомогу. Він думав, що вона вмерла, але дівчина скоро опритомніла, почала запевняти, що їй зовсім не боляче, і хотіла вже знову лізти на драбину. Тим часом Марта зійшла з ганку. Почувши, що Дезіре сміється, вона розсердилась. «Ця дитина колись уб'є мене, вона тільки те й знає, що вигадує, чим би мене схвилювати. Я певна, що вона впала на землю навмисне. Це стає просто нестерпним. Я замикатимусь у своїй кімнаті, виходитиму з дому вранці і повертатимусь тільки ввечері. Смійся, смійся, велика дурепо. Як це могло статися, що я породила отаку потвору? Нелегко мені буде з тобою». «То вже, напевно», – додала Роза, що прибігла з кухні. «Це велика морока. Нема ж бо ніякої надії, що її коли-небудь можна буде видати заміж». Муре, вражений до глибини серця, слухав і дивився на них. Він нічого не сказав і залишився з дівчиною в саду. Аж до ночі вони про щось тихенько розмовляли там. На другий день Марта і Роза були відсутні цілий ранок. Вони пішли за милю від Пласана на обідню в каплиці, присвяченій святому Януарію, куди цього дня виряджалися на прощу всі богомолки міста. Коли вони повернулись, куховарка поквапилася подати холодний сніданок. Марта вже їла кілька хвилин, коли помітила, що за столом немає Дезіре. «Хіба Дезіре не голодна?» – спитала вона. «Чому вона не снідає з нами?» «Дезіре вже тут немає», – сказав Муре, який не доторкнувся до їжі. «Я одвіз її сьогодні в Сент-Етроп до її мамки». Марта трохи зблідла від подиву й образи і поклала виделку. «Ти міг би порадитися зі мною?» – сказала вона. Але він, не відповідаючи, вів далі. «Їй добре у мамки. Ця добра жінка дуже її любить і дбатиме про неї. Таким чином, дівчина тебе більше не мучитиме, отже всі будуть задоволені». Вона мовчала, і він додав: «Якщо домівка не здається тобі досить спокійною, скажи мені, і я теж піду геть». Вона підвелась, вогник промайнув в її очах. Його слова вразили її так жорстоко, що вона простягала руку, ніби хотіла кинути йому в голову пляшку. Незнаний досі гнів кипів у цій жінці, що так довго покірно корилася. В ній зростала ненависть до цього чоловіка, що бродив весь час навколо неї, як гіркий докір. Вона почала знову їсти, підкреслюючи свою байдужість, не говорячи більше про дочку. Муре склав серветку. Він сидів перед нею, слухаючи брязкіт її виделки, повільно оглядаючи цю веселу, колись сповнену галасом дітей їдальню, нині таку порожню і сумну. Кімната здалася йому холодною, як льодовник. Сльози набігли йому на очі, а Марта в цей час звеліла Розі подавати десерт. «У вас добрий апетит, пані, правда?» – сказала куховарка, несучи тарілку з фруктами. «Це тому, що ми гарненько пройшлися. Якби пан замість строїти з себе безвірника пішов з нами, вам не довелося б їсти самі усю баранину». Вона базікала далі, міняючи тарілки. «Дуже гарненька ця каплиця Святого Януарія, але надто вже мала. Ви бачили дам, що запізнилися? Їм довелося стояти навколішках на траві, під палючим сонцем. А от чого вже я ніяк не розумію, так це того, що пані де Кондамен приїхала в екіпажі. Яка ж це проща! А ми з вами добре провели ранок, правда, пані?» «Еге ж, дуже добре», – промовила Марта. Абат Мусо сказав дуже зворушливу проповідь.
Коли Роза нарешті теж помітила відсутність Дезіре і довідалась про її від'їзд, вона вигукнула: «Бігме пан придумав дуже добре. Вона у мене забирала всі кастрюлі, щоб поливати свій салат. Можна буде тепер трохи перепочити». «А вже ж», – сказала Марта, беручись за грушу. Муре задихався. Він пішов з їдальні, не слухаючи Рози, яка кричала йому навздогін, що кава от-от буде готова. Залишившись сама в їдальні, Марта спокійно доїдала грушу. Пані Фожа спускалася по сходах, коли куховарка несла каву. «Заходьте», – сказала Роза, – «ви посидите з пані і вип'єте чашку кави». «Пана, а то він втік, мов навіжений». Стара пані сіла на місце Муре. «А я думала, що ви ніколи не п'єте кави», – зауважила вона, накладаючи собі цукру. «Так, раніше ми й не пили», – відповідала Роза. «Коли пан розпоряджався грішми, а тепер пані робила велику дурницю, коли відмовлялася від того, що любить». Вони розмовляли цілу годину. Розчулена Марта почала розповідати пані Фожа про свої прикрості. Її чоловік тільки що зробив їй страшну сцену через дочку, яку він ні з того, ні з сього відвіз до її мамки. Вона виправдовувалась, казала, що дуже любить дівчину і цими днями забере її назад. «Вона була дуже галаслива», – мовила пані Фожа, – «частенько я так жаліла вас. Мій син навіть боявся, що не зможе виходити в садок читати свій требник. Вона страшенно набридала йому». З цього дня за обідом Марта і Муре мовчали. Осінь була дуже дощова. Їдальня з цими двома самотніми приборами, розділеними всією довжиною великого стола, навіювала смуток. По кутках снували тіні, від стелі тягло холодом. «Чисто, як на похороні», – говорила часом Роза. «Ах», – казала вона, подаючи страву, – «чого це ви так заголосували? Тепер можете бути спокійні, язики у вас не заболять. Та будьте ж веселіші, пане, у вас такий вигляд, ніби ви проводжаєте покійника. Скінчиться тим, що пані зляже. Недобре для здоров'я їсти мовчки». Коли настали перші холоди, Роза, стараючись прислужитися пані Фожа, запропонувала їй варити в кухні. Почалося з того, що кип'ятилася вода, яку стара пані приносила зверху, у неї, мовляв, не топилося, а батові негайно треба було поголитись. Потім вона почала брати праски, кастрюлі, попросила навіть лиса смажити баранячу ніжку. Нарешті, оскільки на горі камін не був пристосований для готування їжі, вона пристала на пропозицію Рози, яка сухими виноградними лозами розпалювала такий вогонь у плиті, що можна було спекти цілого барана. «Не церемоньтеся», – казала Роза, сама перевертаючи баранину. «Кухня у нас велика, тут місця вистачить і на двох. Я просто не знаю, як ви досі примудрялися варити їсти на отій нікчемній залізній печурці, на підлозі перед каміном. Я боялася б, щоб мене грець не побив. Кумедний наш пан Муре, ніхто не здає помешкання без кухні. Добре, що ви такі хороші, нечленливі люди, з якими легко жити». Мало-помалу пані Фожа стала готувати сніданки і обіди на кухні у Муре. Спочатку вона приносила своє вугілля, олію, прянощі, а потім, коли вона забувала щось з продуктів, куховарка не дозволяла їй йти нагору до себе, примушувала її брати в шафі те, чого їй бракувало. «Дивіться, масло он там. Не збідніємо ж ми від того, що ви візьмете масло на кінчику ножа. Ви добре знаєте, що тут усе до ваших послуг». Пані вилаяла Незабаром пані Фожа цілком заволоділа кухнею. Вона лишалася такою самою непроникною, казала тільки те, що хотіла, і змушувала її розповідати все, що бажала знати. Вона розпоряджалася обідами подружжя Муре, частенько куштувала страву раніше, ніж її подавали на стіл, іноді Роза готувала різні ласощі спеціально для абата, глазуровані яблука, рисові пудинги, солодкі оладки. Продукти змішувалися, кастрюльки користувалися безладно,
Обіди переплутувались до такої міри, що куховарка перед тим, як подавати на стіл, кричала сміючись: «Скажіть, пані, це ваша яєчня на сковороді чи моя? Я вже й не знаю. Слово честі, краще було б їсти всім разом». Уперше абат Хожа снідав у їдальні Муре в День всіх святих. Він дуже поспішав, йому треба було повернутися до церкви святого Сатюрнена. Щоб він не гаяв часу, Марта посадила його за стіл, сказавши, що тоді його матері не треба буде підніматися на третій поверх. Через тиждень це зробилося звичкою. Абат і пані Фожа спускалися вниз до кожної трапези, сідали за стіл і чекали, поки подадуть каву. Спочатку страви подавалися окремо. Потім Роза вирішила, що це справжнє безглуздя, і заявила, що вона любісінько може готувати на чотирьох, а з пані Фожа вона вже якось порозуміється. «І не дякуйте мені», – додала вона. «Це ви, навпаки, дуже добре робите, що сходите вниз посидіти з пані, їй хоч трохи буде веселіше. Я вже просто боюся входити в їдальню. Здається, йдеш у кімнату, де лежить покійник. Так, порожньо, що аж страшно. Коли пан гнівається, тим гірше для нього. Хай тепер гнівається на самоті». У грубі гуло, в кімнаті було тепло. Це була чудова зима. Ніколи раніше не покривала Роза такими білосніжними скатертями стіл. Вона ставила стілець пана Кюре коло грубки, щоб він сидів спиною до вогню. Особливо старанно витирала його склянку, ніж, виделку. Коли на скатерті з'являлася хоч маленька пляма, стежила за тим, щоб вона була не на тім боці, де сидів він. Одне слово, Роза оточила його найніжнішою увагою. Коли Роза готувала якусь його улюблену страву, вона попереджала його, щоб він зберіг для неї свій апетит. Іноді навпаки, вона йому робила сюрприз, приносила страву накритою і, сміючись у відповідь на запитливі погляди, казала, стримуючи свій тріумф: «Це для пана Кюре. Дика качка, нафарширована маслинами, як він любить. Пані, покладіть панові Кюре філе, добре? Воно приготовлено для нього». Марта роздавала. З благальними поглядами вона наполягала, щоб він не відмовлявся від найкращих шматків. Вона починала завжди з нього. Перебирала всі шматки, а Роза, схилившись над нею, пальцем показувала їй те, що вона вважала найсмачнішим. Часом виникали навіть суперечки, яка частина курчати чи кролика краще. Роза підсовувала вишиту подушку під ноги священникові. Марта наказала, щоб йому подавали окрему пляшку бордо і підрум'янений хлібчик, який вона щодня замовляла в пекарні. «Скільки того діла», – повторювала Роза, коли абат дякував. «Кому ж добре жити, як не таким, як ви, хорошим людям? Не заважайте нам, Господь Бог винагородить нас за це». Пані Фожа, сидячи за столом навпроти свого сина, всміхалася, дивлячись на всі ці догодження. Вона полюбила Марту і Розу, хоч на її думку це покоління було цілком природним, і вони повинні були бути щасливі, що можуть отак схилятися перед своїм божеством. Тупим виразом обличчя вона їла багато і дуже поволі, як селянка, яку чекає важка робота. Вона, власне кажучи, головувала за столом, бачила все, стежила за тим, щоб Марта не забувала своєї ролі служниці, дивилась на сина поглядом, в якому світилися втіха й задоволення. Говорила вона мало, тільки коли трьома словами хотіла сказати, що абатові було до смаку, або покласти край вічливим відмовлянням, від яких він ще не зовсім відвик. Часом вона знизувала плечима, штовхала його під столом ногою. Хіба весь цей стіл не належав йому? Він міг би сам з'їсти всі страви, як би схотів. Інші були б раді, дивлячись на нього, гризти черствий хліб. Щодо абата Фожа, то він лишався байдужим до всіх ніжних турбот, якими його оточували. Дуже невибагливий, він їв швидко, завжди заглиблений у свої думки, навіть не помічаючи цього упадання. Він здався на умовляння своєї матері, погодившись обідати з родиною Муре. В їдальні першого поверху його тішило тільки те, що він позбувся турбот про матеріальну сторону життя. Отже, він зберігав свій величезний спокій, звикаючи потроху до того, що всі його бажання виконуються, вже не дивувався нічому, не дякував, зневажливо пануючи над господиною дому і куховаркою, які занепокоєно стежили за кожною зморшкою на його поважному обличчі. А Муре, сидячи навпроти своєї дружини, лишався забутим. Поклавши руки на край стола, як мала дитина, він чекав, коли Марта згадає про нього. Вона давала йому останньому, що попало, скупо. Роза, стоячи позад неї, попереджала її, коли вона, помилившись, натрапляла на гарний шматок. «Ні-ні-ні,
Тільки не цей шматок. Ви ж знаєте, що пан любить голову. Він висмоктує кісточки. Море знічувався і їв, соромлячись, наче якийсь нахлібник. Він почував, що пані Фожа дивиться на нього, коли він відрізує собі шматок хліба. Він якусь мить міркував, втупивши очі в пляшку, перш ніж зважувався налити собі вина. Одного разу він помилився і налив собі трошки бордо пана Кюре. Ото було галасу. Цілий місяць Роза докоряла йому за цю краплину вина. Подаючи яку-небудь солодку страву, вона вигукувала: «Я не хочу, щоб пан її куштував. Ніколи він мене не похвалив, а одного разу сказав, що мій ромовий омлет підгорів». Я тоді йому відповіла зразу: «Для вас він завжди буде підгорілий. Чуєте, пані? Не давайте панові». Потім почалися нескінченні знущання. Вона подавала йому тріснуті тарілки, ставила стіл так, щоб ніжка була між його колінами, залишала на склянці волокнини від рушника, хліб, сіль, вино ставила на другому кінці столу. У всьому домі тільки один Муре любив гірчицю. Він сам ходив купувати її, але Роза щоразу забирала баночки під тим приводом, що гірчиця тхне. Те, що він був позбавлений гірчиці, псувало йому весь обід. Ще більше він дратувався і остаточно втрачав апетит через те, що його зігнали з місця проти вікна. І як найзручніше, віддали його абатові. Тепер Муре сидів проти дверей. Йому здавалося, що він їсть десь у чужих, відтоді як він був позбавлений можливості після кожного ковтка поглядати на свої фруктові дерева. Марта не була така в'їдлива, як Роза. Вона поводилася з ним як з бідним родичем, якого доводиться терпіти. Вона навіть забувала, що він тут. Ніколи не обзивалася до нього жодним словом, так ніби повновладним господарем у домі був абат Фожа. Проте Муре не обурювався. Обмінявшися кількома ввічливими словами з абатом, він їм мовчки, відповідаючи лише довгими поглядами на наскоки куховарки. Потім, скінчивши завжди першим, він методично складав серветку і виходив частенько навіть до того, як подавали десерт. Роза запевняла, що він просто казиться. В розмовах з пані Фожа вона описувала їй свого господаря. «Я добре його знаю, і ніколи його не боялась. Коли вас іще тут не було, пані тремтіла перед ним, бо він завжди кричав, удавав із себе дуже грізного. Він нам добре таки набридав, завжди плутався під ногами, скрізь сунув носа, все йому не подобалося. Хотів бач показати, що він тут господар. Тепер він тихий, як ягня, правда? Це тому, що пані взяла над ним гору. Ах, якби він був сміливіший, якби він не боявся всяких неприємностей, ви почули б, якої б він нам тут заспівав. Але він дуже боїться вашого сина. Так, він боїться пана Кюре. Часом можна сказати, що він робиться зовсім дурним, та тепер він нам більше не заважає, тож хай собі робить, що хоче, правда ж, пані?» Пані Фожа відповідала, що пан Муре дуже достойна людина. Єдина його вада – це те, що він нерелігійний, але, безперечно, він згодом повернеться на правдивий шлях. І стара пані поволі заволодівала першим поверхом, з кухні йшла в їдальню, тупцювала по коридору і передпокою. Коли Муре зустрічав її, він завжди згадував день приїзду абата Фожа, коли його мати в своїй благенькій чорній сукні, не випускаючи з рук великого кошика, який вона тримала обома руками, витягала шию, щоб зазирнути в усі кімнати, як людина, що спокійно оглядає призначений на продаж будинок. Відколи абат і пані Фожа почали їсти на нижньому поверсі, на третьому панували труші. Тепер вони вже не були такими тихими. Крізь двері, які то розчинялися, то з грюканням зачинялися, чути було тупотіння, вигуки, з гуркотом пересувалися меблі. Пані Фожа, розмовляючи на кухні з Розою, стривожено підводила голову. Щоб заспокоїти її, Роза говорила, як важко живеться бідній пані Труш. Якось уночі, коли абат ще не ліг спати, він почув якусь дивну метушню. Вийшовши із свічкою в руках, він побачив п'яного, як чіп, Труша, що на колінах видирався вгору по сходах. Піднявши його своєю дужою рукою, абат штовхнув його в кімнату. Олімпія в ліжку спокійно читала роман, попиваючи маленькими ковтками поставлений на нічному столику грог. «Слухайте, – сказав абат Фожа, блідий від гніву, – завтра вранці ви спакуєте свої валізи і виїдете звідси, чуєте?» «А чому ж бо це так? – сказала, нітрохи не стурбувавшись, Олімпія. – Нам і тут добре». Але священник різко перепинив її: «Мовчи!
Ти, негідниця, завжди робила мені все тільки на шкоду. Мати наша мала рацію, мені не треба було витягати вас із злиднів. От тепер мені треба піднімати твого чоловіка на сходах. Це ганьба. Подумай, який був би скандал, коли б його побачили в такому стані. Завтра ж ви виїдете. Олімпія сіла, щоб випити ковток крогу. Ні в якому разі, промовила вона. Труш реготав. П'яний він був веселий. Він розсівся в кріслі у чудовому настрої. «Не будемо сваритися», – белькотів він. «Це нічого, трохи запаморочилося в голові від повітря, надто вже холодно зараз. Ну і вулиці у вас кумедні, знаєте, Фожа, це дуже пристойні юнаки, наприклад, син лікаря Порк'є. Ви добре його знаєте, лікаря Порк'є». «Так от, ми з ним зустрічаємося в одній кав'ярні за тюрмою. Його тримає одна арлізіанка». Вродлива брюнетка. Священник, схрестивши руки на грудях, дивився на нього страшним поглядом. «Ні, запевняю вас, Фожа, ви даремно на мене гніваєтесь. Ви знаєте, я добре вихована людина, я розумію, як треба поводитись. Удень я склянки води з сиропом не вип'ю, боюся вас скомпрометувати. Відколи ми тут... «П'яниця!» – процідив священник крізь зуби. «Ви не хочете миритись?» «Тим гірше, мій любий, я добрий хлопець, не люблю кислих пик. Якщо вам це не подобається, я кину вас. І залишитися собі з вашими святенницями. Серед них одна тільки є гарненька, маленька Кондамен. Та й то арлізіанка краще. Нічого витріщати на мене очі. Ви мені не потрібні. Хочете, я позичу вам 100 франків?» Він витяг з кишені кредитні білети і розіклав їх з реготом на колінах. Потім став виробляти з ним різні штуки, розмахувати ними перед носом вабата, нарешті підкинув їх у повітря. Олімпія напівгола одним стрибком вискочила з ліжка, роздратовано підібрала кредитки і сховала під подушку. Тим часом абат Фожа дуже здивований оглядався навкруги. Він побачив на комоді ряд пляшечок з лікерами, непочатий пиріг на каміні, цукерки в старій поламаній коробці. В кімнаті було повно недавніх покупок. На стільцях були розкидані сукні, розгорнутий кусок мережева. Новісінький гарний сюртук висів на шпінгалеті вікна. Перед ліжком лежала ведмежа шкура. Поруч із склянкою грогу на нічному столику виблискував на фарфоровому блюдечку золотий жіночий годинник. «Кого ж це вони пограбували?» – подумав священник – і раптом згадав, як Олімпія цілувала руки Марті. «Нещасні!» – скрикнув він. «Ви крадете!» Труш підвівся. Дружина штовхнула його на канапу. «Лежи спокійно!» – сказала вона йому. «Спи! Тобі треба виспатись!» Потім вона повернулась до брата. «Вже перша година ночі. Ти можеш нам дати заснути, коли вже тобі нема чого сказати, крім неприємних речей. Мій чоловік недобре зробив, що напився, це правда, але це ще не причина, щоб його ображати. Ми з тобою вже кілька разів мали такі розмови, хай це буде останнє, чуєш, Овідію? Ми брат і сестра, правда? Так от, я тобі вже казала, треба ділитися з нами. Ти бенкетуєш унизу, замовляєш собі смачні страви, живеш щасливо під крилом господині і куховарки, це твоя справа. Ми ж не заглядаємо тобі в тарілку, не видираємо у тебе шматка з рота. Живи собі, як хочеш. Не муч же й ти нас, дай нам таку саму волю. Мені здається, я міркую правильно. Священник обурено махнув рукою. Я розумію, ти завжди боїшся, що ми попсуємо твої справи. Найкращий засіб, щоб ми їх тобі не попсували, це не дратувати нас, не повторювати безперестану. Ах, якби я знав, ах, навіщо я покликав вас сюди. Знаєш, ти зовсім не такий розумний, яким себе виставляєш. У нас однакові інтереси, ми одна сім'я. Ми можемо разом влаштовувати наші справи. Якби ти тільки захотів, все було б гаразд. Іди лягай. Завтра я вилою труша і пришлю його до тебе. Ти зможеш напутати його.
«А вже ж!» – пробурмотів п'яний, вже засинаючи. «Хожа дивак, мені зовсім не потрібна господиня, мені більше до вподоби її гроші!» Олімпія зухвало зареготала, дивлячись на брата. Вона знову лягла, вигідно вмостившись на подушці. Священник, трохи блідий, якусь хвилину міркував, потім, не сказавши ні слова, вийшов. Олімпія знову взялася за свій роман, Труш хропів на дивані. Другого ранку, протверезившись, Труш мав довгу розмову з абатом Фожа. Коли він повернувся до дружини, то розповів їй, на яких умовах сталося примирення. «Слухай, мій любий, – сказала вона йому, – заспокой його, роби все, що він хоче, постарайся прислужитися йому, раз він дає тобі таку можливість. Я перед ним козирюся, але в глибині душі добре знаю, що він викине нас на вулицю як собак, коли ми доведемо його до краю, а я не хочу звідси виїздити. Ти певен, що він нас не вижене?» «Так-так, не бійся нічого, – відповів Труш, – я йому потрібний, і він дасть нам змогу нажити грошенят». Відтоді Труш щовечора перед 9-ю годиною виходив з дому, коли вулиці були вже порожні. Він казав дружині, що ходить у старий квартал агітувати за абата. Олімпія не була ревнива. Вона сміялась, коли він їй розповідав якусь пікантну історійку. Їй більше подобалося ніжитися на самоті, випивати самі кілька чарок вина, їсти потай тістечка і проводити довгі вечори в теплому ліжку, читаючи старі романи з бібліотеки, яку вона відшукала на вулиці Канкуен. Труш повертався трохи на підпитку, він скидав черевики в передпокої, щоб піднятися тихенько по сходах. Коли він часом перебирав міру і від нього тхнуло тютюном і горілкою, дружина не пускала його до себе і проганяла спати на канапу. І тоді починалася мовчазна, глуха боротьба. Він з упертістю п'яниці повертався знову до неї, чіплявся за ковдру, але хитався, падав навкарачки, поки кінець кінцем вона не відкидала його як лантух. Якщо він починав кричати, вона стискала йому горло і пильно дивилася на нього, шепочучи: «Овідій почує, Овідій зараз прийде!» Його приймав тоді страх, як дитину, коли її лякають вовком. Потім він засинав, бурмочучи, що він просить вибачити йому. А тільки-но сходило сонце, він вставав, одягався, як належить статечній людині, пов'язував спеціальний галстук, що надавав йому, як він казав, попівського вигляду. Повз кав'ярні він проходив, опустивши очі. У притулку Пречистої Діви його поважали. Коли дівчата бавилися на дворі, він іноді відхиляв трошки завісу і дивився на них батьківським поглядом, а в його очах з-під напівопущених повік мигтіли вогники. Трушів стримувала також і пані Фожа. Дочка і мати безперестану сварилися. Одна скаржила, що її завжди приносили в жертву братові, а друга називала її падлюкою, яку треба було б задавити ще в колисті. Тягаючи на ту саму здобич, вони стежили одна за одною, не випускаючи шматка, розлючені й стурбовані тим, котрій з двох пощастить захопити більшу пайку. Пані Фожа хотіла мати весь будинок. Вона оберігала від загребущих рук Олімпії все аж до сміття. Коли вона дізналася, які великі суми дочка видурювала з кишень Марти, то страшенно розлютувалася. А коли син тільки знизав плечима, як людина, що гидує такою мерзотою, але змушена заплющувати на неї очі, вона мала жахливу сцену з дочкою, назвала її злодійкою, так, наче та взяла гроші з її власної кишені. «Може, вже досить, мамо, га?» сказала роздратована Олімпія. «В усякому разі не про ваш гаманець йдеться. Я ще тільки позичаю гроші, а не вимагаю, щоб мене годували». «Що ти хочеш сказати, гадюко?» пробелькотіла стара пані, не тямлячи себе від люті. «Хіба ми не оплачуємо наших обідів? Спитай у куховарки, вона покаже тобі нашу книгу видатків». Олімпія зареготала. «Гу, як гарно!» вигукнула вона. «Я і добре знаю вашу книгу видатків. Ви платите за редиску і масло, правда?» «Знаєте, мамо, ви собі лишайтеся на першому поверсі, я туди не піду заважати вам, але не йдіть і ви сюди нагору, не чіпляйтеся до мене, а то я щиню галас, а ви ж знаєте, Овідій наказав, щоб галасу не було». Пані Фожа, лаючись, пішла вниз. Погроза, що Олімпія щинить галас, змусила її відступити. А Олімпія, щоб поглумитися з неї, наспівувала її слід. Зате, коли Олімпія йшла у сад, мати мстилася, йдучи за нею на зерці, заглядаючи її руки, стежачи за нею безнастанно. Вона не пускала її ні в кухню, ні в їдальню, посварила її з Розою через якусь каструльку, що її Олімпія взяла і не повернула.
Однак вона не зважувалась підкопуватися під її дружбу з Мартою, боячися скандалу, який міг би пошкодити абатові. «Коли ти так мало дбаєш про свої інтереси, – якось сказала вона синові, – я зумію без тебе захистити їх. Не бійся, я буду обережна. Знаєш, якби мене тут не було, твоя сестра вирвала б хліб із твоїх рук». Марта не помічала тієї драми, що розігрувалася навколо неї. Їй просто здавалося, що домівка стала веселішою, відколи всі ці люди заповнили передпокій, сходи, коридори, так, наче це були мебльовані кімнати, де чути приглушені сварки, грюкання дверей, де життя кожного пожильця проходить на очах у всіх, де в кухні палає весь час вогонь, бо Розі доводилося варити ніби на цілий ресторан. Потім тяглася нескінченна процесія крамарів. Олімпія, щоб не псувати собі рук, не хотіла мити посуд і замовляла все у кулінара на вулиці Бан, в якого можна було брати обіди додому. Марта всміхалась і запевняла, що радіє цій метушні. Тепер вона не любила залишатися на самоті, їй треба було чимсь загасити гарячку, що спалювала її. А Муре навпаки, наче для того, щоб втекти від цього гармидеру, замикався на другому поверсі в кімнаті, яку називав своїм кабінетом. Він переміг свою відразу до самотності, майже не виходив у садок, часто не показувався зранку до вечора. «Цікаво я знати, що він там робить», – сказала Роза пані Фожа. «Він сидить тихо, як миша, можна подумати, що він помер. А коли він ховається, то, напевно, він там нічого хорошого не робить, правда?» Коли настало літо, в будинку ще повеселішало. Абат Фожа приймав у кінці саду вальтанці прихильників супрефекта і прихильників голови суду. Марта звеліла Розі купити дюжину садових стільців, щоб не носити щоразу стільців із їдальні. Ці прийоми зробилися звичаєм. Щовівторка, по обіді, хвіртка в тупик була розчинена. Чоловіки і дами заходили привітати пана Кюре. Запросто, по-сусідському, в солом'яних капелюхах, в пантофлях, розстебнутих сюртуках, підколотих шпильками спідницях. Відвідувачі приходили поодинці, але потім обидві компанії сходилися докупи. Перемішувалися, розважались, перемиваючи кісточки своїм ближнім. «А чи не боїтесь ви, – казав одного разу пан де Бурде панові Растуалю, – що можуть несхвально подивитись на ці наші зустрічі з клікою супрефектури, а чи незабаром загальні вибори?» «Чому ж би на них дивилися несхвально? – відповів пан Растуаль. – Ми ж не йдемо в супрефектуру, ми тут, на нейтральній території. Потім, мій любий друже, ми ж тут без усяких церемоній. Я приходжу у своїй полотняній курці. Це приватне життя. Ніхто не має права втручатися в те, що я роблю в себе вдома. Поза домом – то інша річ. Там ми належимо публіці. На вулиці ми з паном Пекером навіть не вітаємось. Пан Пекер де Соля дуже виграє, коли з ним ближче познайомиться», – помовчавши, зауважив колишній префект. «А вже ж», – відповів голова суду, – «я дуже задоволений, що познайомився з ним. А яка достойна людина, абат Фожа? Ні, я не боюсь ніякого лихослів'я, коли йду привітати нашого любого сусіда». Коли почали наближатися загальні вибори, пан де Бурде став непокоїтись. Він казав, що його дуже втомлює спека.